Надніпрянська сатрапія персів – це вже завоювання, це вже наслідок попередньої публікації в журналі, це тема. У документах – це рема. Як трактується документ? З одного боку, традиційно вважається це все те, що написано і може бути використано для доказу. Бачите, архіви, папери, матеріали, анали, записи. З іншого боку, виявляється, вироблено вже це поняття в різних мовах і в різних народів. В даному разі з посиланням на тлумачний словник Робера вказано, що документом вважається в Європі все, що є доказом або свідченням. І тому, наприклад, медаль, монета, скульптура, портрет, фото, фільм. Для нас тепер це вже не новина, фільм є документом, але він не написаний літерами. Автограф, речовий доказ, виріб, п'єс. От, нема у нас відповідника, але наш план, ідучи на зустріч по бажанням працівникам книгарні, ми вже взяли зобов'язання вкластися в коротший відрізок часу, ніж попередні були наші зустрічі. Так от, дивіться план. До середини це для тих, хто вперше присутній, впровадження в тему. Свідчення про скіфів, свідчення про персів на Дніпрі, сатрап як слово і топооснова, свідчення про парфян. А потім ми розглянемо перські документи про саків, що за морем. Це ми. Море між нами має найдавнішу назву перську. Зверніть увагу, Ахшайна, яку греки почули як Аксинський понт. Їм не подобалось, бо Аксинський вийшов негостинний. Вони його переробили на Еуксинський, гостинний. Але істиною залишається, що назва Чорного моря таки темне, і вона перська. Бо за морем Туреччини не було. За морем була Персія. Персія Ахеменідів. Потім, виявляється, є перські документи вже не саків, що не про саків, що за морем, а про саків за морян. Вони вже освоїли поняття, і воно скоротилося, формулювання. Далі є українські документи про тих самих саків за морян. І нарешті розмова про тяглу духовну присутність персів над Дніпром. Отже, короткі повторення того, що ми вже знаємо з попередніх зустрічей і з публікацій. Займалися питаннями зв'язків топонімії в Україні Олексій Сільвестрович Стрижак, його піонерська робота без перебільшення 63-го року видання «Назви річок Полтавщини». Займався Олексій Миколаївич Трубачов, пробачте, Олег Миколаївич Трубачов, 68-го року. Прекрасна книжка, незважаючи на те, що назва вказує на правобережну Україну, там майже вся Україна розглянута, а басейн Десни був розглянутий в спільній праці із Топоровим. Для теперішнього молодого покоління, коли вже викладач скаже «Топоров», то в аудиторії починаються такі іронічні якісь звуки йдуть, бо вони вже звикли до Топорова. А до їхнього відома в Москві в 60-ті роки існував вираз «Іванов і Топоров». Це для тих, хто не знали, що насправді Іванов В'ячеслав Всеволодович і якраз Топоров. І прекрасний словник гідронімів України. Він містить понад 20 тисяч назв водойм. І для мене був великим авторитетом, поки не відвідала лінгвістичний музей група студентів кафедри гідрології. І на моє питання, я ж знав відповідь, скільки. На моє питання, скільки ж в Україні є річок і, відповідно, назв річок. Вони мені сказали 76 850. Я удав, ніби для мене це не новина, оскільки на кафедрі є картотека. Ірано-слов'янські топонімічні дублети. На це звернув увагу Стрижак і благословив Трубачов.
Перший приклад – Артополот на межі Полтавської і Сумської області, така річка. Арто – божество, арт – типовий похідний топонім, ви знаєте, Ардабда, що означає богів сім, це назва Феодосії скіфська. Артополот, друга половина полот – це загальноіранське парата. Це прут, наприклад, це фурат, який тепер Євфрат, це потік чи річка. Отже, річка божества в перекладі. І що тут такого? А то тут таке, що в верхів'ях до цього Артополоту впадає річка Богівка. Тобто, фактично, це переклад. Ви розумієте, що на верхів'ях важко сказати, що є притокою, а що є основною річкою. І тому потрактовано Олексієм Сильвестровичем Стрижаком як доказ спадкоємності населення. І, відповідно, нам стає зрозумілим, що було кому почути, перекласти. І був період, коли вживалися ці дві назви однаково. Заодно, прошу ласкаво звернути увагу, що місцеве населення, отже, нараховує там сотні поколінь, нікуди воно не виїздило, воно місцеве, воно пам'ятало ці назви і від скіфських часів донесло до нашого часу. Інший приклад – притока Самари, Пансава, вона ж піскувата. Панса – це означає перською мовою пісок. Кажуть, а це некоректний приклад, тому що якщо вона піскувата, піщана, то то всі її так назвуть. Неправда. Її могли назвати очеретяною, могли назвати прозорою, світлою, як завгодно. Ні, і там вона піскувата. І нарешті, от на півдні, бачите, Дортоба. Це добре знають археологи. Вона ж Дортосай, тут уже частково перекладено, бо Оба – це велика руська річка Обь, в тому пікантність, що вона має іранське ім'я. Це вода означає Аб. І от якраз Дортоба – це гончарна вода, горщикова вода. Дортосай – це вже частковий переклад тюркською, і нарешті паралельно вживається назва Гончариха. Тобто знову місцеве населення, хоч це степова частина України, вона показує, що воно на тому місці, не в буквальному розумінні сидить, але існує 2,5 тисячі років, що там є спадковість. Воно не пов'язано з тими полтавськими селянами, що запам'ятали, що Артополот – це богівка, але тенденція ця зрозуміла. Те, що ми звикли називати Скіфією, насправді це мала частка явища. Насправді це західна Скіфія. У 84-му році Членова опублікувала оглядову карту, де позначені всі на той час відомі скіфські знахідки. Виявилося, що найгустіше скіфів на Південному Уралі. А від Уралу і до Дунаю така ж відстань, як і на схід до кінця скіфських земель, тобто аж до теперішнього Кузбасу. Був живий ще Васо Іванович Абаєв, його портрет внизу. Для тих, хто не філолог, не безкорисно знати, що народився Василь Іванович Абаєв в 1900 році, а помер в 2001. Він ласкаво погодився прокоментувати топоніми, і ось ці топоніми прикрашають цю карту, і це доказ того, що археологи додумались використовувати аргумент топонімії як доказ своїх певних побудов. Вони показали, що ці знахідки, трикутнички, прямокутнички, кружальця – це все скіфські і скіфоїдні культури. Так от, будь ласка, поруч і назви відповідні скіфські. Сподіваюся, що серед присутніх немає сумнівів, що все-таки нащадком скіфської мови є іранська мова, яка називається осетинською. Академік Абаєв – це явище, це дивовижний дослідник за життя, він сотворив історико-етимологічний словник своєї рідної мови в 4 томах, а показчик уже зробили за його життя співробітники. Від пані Додо Худоєвої я маю один примірник для музею, подарований в Будапешті під час конгресу сходознавчого 97-му році.
Ось скіфський світ в Україні, спроба синтезу. От 5-1 століття до нашої ери, тут є топоніми, тут є запозичення, і тут є фактор Y-гаплогруп. Про це у нас була розмова. З присутніх близько половини мають бути носіями групи R1A. Завдяки ентузіастам з НТУ, КПІ, я тепер теж знаю свою групу, і вона теж R1A. Зроблено ці аналізи для цікавих знати справжній свій родовід і походження. Я нагадую, що цікавість оплачується 300 євро, і за 2 місяці ви маєте результат, зроблений в незаангажованій лабораторії. Це вам не та продукція, якою нас ощасливив канал «Україна». Це робиться на інших засадах. Відповідність стратиграфії української топонімії та словника. В чому тут справа? Виявилося, що через Надніпрянщину прокотилися хвилі сотень народів, на відміну, скажімо, від Алеутських островів, де крім алеутів ніколи нікого не жило, або від Японії, і професор Яценко це підкреслює, там ідеальні умови для поширення японської топонімії, бо вона вся прозора, вона вся складається з зрозумілих морфем. І в своїй статті він відзначає, це не так, як от в книзі «Імерек», який показав, що в Україні треба орієнтуватися в десятках словників різних мов колишніх наших сусідів. І так само в Західній Європі, у Франції, так само карта говорить не французькою мовою. Найдавніші шари цієї схеми, ось вони, тут додалися, як бачите, акадизми. Шаварій, Молохів, Рафайлові, це Рафаїл, Рафаелівка, така станція є, це Рафаель, Бог зцілив, це семітська назва божества, і от вона присутня теж, вона ж, до речі, і в Рапалло на заході Європи, це фінікійці, очевидно. І еламські основи, про це була окрема тема, Елемня, Гумань, Кизими там і так далі. От виявляється, що до тих топонімів і до тих пластів словника, бо є відповідність між пластами словника і пластами топонімії. Це вже само по собі аргумент потужний, тому що з тих самих джерел, з яких запозичено слова в українському словнику, виявляється, з тих же джерел запозичені десятки географічних назв на карті. Це до відома тих, хто хотіли б показати, що народ наш формувався де-інде, а тоді прийшов на ці терени на готовеньке. Ні, такого не буває, якщо і словник вказує джерела запозичення із, скажімо, кельтських мов, крівля, смерека, кінь, оборіг, мотика, владика, слуга, язик, і з іншого боку гора Камула, річка Радоробель, річка Ібр. Камула, Львівська область, це хмарна по-кельтськи. Ви знаєте латинський термін «кумулус», форма певна хмар, і існування відоме нам завдяки Тациту римської колонії в Британії «камолодун». Ось якраз однокореневі, це найвища точка гологір Камула. В словнику є у нас загально іранські запозичення, відомі, зокрема, зведення завдяки працям Мартинова, недавно помер цей вчений у Білорусі. Бог є загально славянським іранізмом. Всі інші народи Європи користуються словами там «теос», «деус», «дю», «год» і так далі, до Заратустріянської революції, то назва божеств, які допускали і криваву жертву. На відміну від того поняття божества, заратустріянське поняття Бога походить від багас, бага, благий, це божество, яке приймає тільки не
неживу жертву, а символічну жертву або рослинну, іншими словами. Цікаво, що всі слов'яни цього навчилися, але я підкреслюю, це завоювання Авести. Це поняття авестійське, запроваджене Заратустрою, який очистив від нашарувань попередні уявлення іранців про світ, як вони були в них в традиційних віруваннях. А стара назва божества стала позначати злого духа, дева. Мені дуже прикро, ну це якраз те слово, що в європейських мовах позначає досі Бога. У них були великі конфлікти з їхніми найближчими родичами. Всупереч колезі, який наполягає, що українці – найближчі родичі індійців, і дуже підкреслює, що українська – це фактично санскрит. Ну, там є чисто мовні заперечення. Це б означало, що українці краще б мусили розуміти індійські мови. У нас є поруч свої індійці, цигани. Ви краще розумієте циган, ніж росіян. Ну от парадоксальне питання номер один. Значить, там все навпаки, там якраз дева, це є божество, і присутні, мабуть, знають назву шрифта типового цього складового індійського, який в різних мовах індійських використовується, Деванагарі, божественне міське письмо. А якраз те, що Бхага, воно стало означати для них демона. Ну, через те, що родичі і не поділили. Рай. Уявіть собі, що наше слово рай в індоіранського походження означає багатство щастя. Бачите? Тобто знову вплив східний. А Європа чим користується? Вона називає рай парадіє, парадайз, парадізо. Уявіть собі, це перське слово пайрідайза, що означає сад навколо храму вогнехвальців. Це слово опиняється в грецькій мові, і саме через неї ціла Європа називає рай іранським словом. Це вже нас змушує зосередитись і замислитись, що на тему ролі іранської духовності, оце з Заратустрою, з поняттям Бога, в формуванні європейських уявлень такого рівня і такої області. До речі, і Страшний суд в перший раз фігурує в Авесті. Дуже занепокоєні представники іудаїзму, що Зороастр, здається, жив раніше від Мойсея. Шановні колеги, повірте, нема чому заздрити. Ми зараз побачимо, які проблеми хвилювали суспільство в часи Зороастра. І ви відчуєте, що хай він краще там в глибині продовжує жити і свою корисну справу робить. Бо це моє враження після знайомства з десятками сайтів в інтернеті. Чекайте, воно щось не спрацювало. Крім всеславянських іранізмів, існують локальні. Ну от скіфо-українські ізолекси, тобто спільні риси в словнику, потвора. Це скіфське фативара, джерело, етногенез і рання історія слов'ян Олега Миколайовича Трубачова, там детально розбирається і це слово. Халепа або халепа. Осетинське халаф з протилежним значенням. Халаф – це заклик до колективного розграбунку. Мушу сказати, що ейфорія від цього заняття спільна, виявляється, у осетинів з росіянами, оскільки в російській мові, як показав Даль, є зворот повністю скалькований з осетинського «халаф лапута». Це означає «шарап ребята». І це означає «накинулись, розхапали, і кожен має». Ви помітили, як засоби масової інформації, які знаходяться в руках приватних установ, намагаються обігрувати ці сюжети, ну, наприклад, от, там, комп'ютерні якісь вироби. І от накинься і розхапай. Я двічі вже бачив в такому дусі оголошення. Вони не спрацьовують тут, тому що халаф для наших предків – це халепа. Тобто це протилежне. Тобто звідси натяк на те, що ми, очевидно, нащадки все-таки
чумурів. А ті дві етнічні групи – це нащадки чорвів. В ранніх творах академіка Абаєва можемо дізнатися, що ж це за такі категорії. Кожне степове плем'я складалося з оцих от двох груп населення. Чумур і чорв. За публікацією англійського автора, який це ще застав в Туркменії, із оцими от іранськими назвами чумур і чорв, Абаєв розкрив механізм, як це виглядало. Чумур копався в землі, він годував худобу, він якось там намагався поступово вибудовувати впорядковане господарство. Чорв не розводив худоби, крім коней і верблюдів. Чор не копався в землі, він періодично встромляв спис і казав, хто іде пограбувати персів. І до нього збиралися люди і йшли грабувати персів, якщо ті, бо ті були переважно чумур. Якщо вам набридало бути чорв, то вільному воля, перехід до чумур, можете далі бути чмурем. Ви оголошуєте, що вам набридає вже грабувати стада, ви будете далі копатися в землі. Навпаки, кому набридло копатися в землі, казав, що я переходжу в чорв. Це прекрасно описано в Владикавказ Дзауджікау, 90-й рік, раннє произведення Абаєва. От там це можна знайти. Про кеяні є ціла низка публікацій. Навіть якщо це міфологема, якась династія, до якої належали парфянські царі, то це міфологема узаконена. Її друкували, оце ім'я Кеян, друкували на монетах, карбували. І монети, поширені в степовому світі, сприяли поширенню і самого поняття Кеян. Отже, і киянка, і інші речі, пов'язані з Києвом, можуть бути пояснені звідси. Киян означає князь, володар, принц. Публікацій декілька є на цю тему. Ну і нарешті от гмеря з акадським гімірай, кімер, поєднується. У нас є гмерянка, Ічнянський район Чернігівської області. І знову ж, беззаперечним і без претензій з боку інших славянських народів залишається сепаратний, унікальний іранізм української лексики – хата, сарматське хата. Трубачов так і пише. Видно всю дистанцію від класичного іранського «ка», бо у всіх славян є кут, закут, де от покотились овечки і так далі. Ото спільно славянське. А от хата – це пізня іранізм сарматського походження і існує тільки в українській мові. До всього ніхто не спонукав в Трубачова до таких спостережень, але він витяг цей матеріал словника Бартоломе і опублікував його вже в названій книзі тільки в українській мові. Зберіглася найстаріша частина значення хати. Уявіть собі, це могила. В діалектах подільських хата – це могила. Коли один із працівників університетської охорони входив в посаду і відвідав музей і дізнався про цей факт, сказав, а це я знаю, я працював в органах внутрішніх справ в Вінницькій області. От приходиш у село, брат, рецидівіста, і питаєш, а де він? Кажуть, пішов на хатки. Це значить попрощатися із своїми предками. От як виглядає вся територія поширення скіфських і скіфоїдних культур. Те, що нам досталося, західна Скіфія, була просто ближче до грецького світу, і вона краще описана. У інших не менш захоплива історія, не менші досягнення культурні, територія величезна, і до неї є і величезний слід на карті поширення Y-гаплогрупи R1A.
Говорилося під час попередньої зустрічі, що часом робиться спроба обмежитися на картах тільки отою західною частиною, і тоді загадкове якесь явище спільне між отими от нащадками скіфів на півночі Східної Європи і в центрі, але ж при цьому ігнорується точнісінько такий генетичний матеріал із півночі Індії і із району Бурятії теперішній аж. Якщо вставити попередню карту поширення скіфських культур на цю карту, то ви бачите, що виходить. Вони витолочили за тисячу років весь цей простір, вони зруйнували довкілля своїми отарами, своїми стадами, своєю худобою, але утримали, ну, а може і клімат змінився, стало сухіше, але вони всі прекрасно поруч утримались, вони недалеко пішли звідси. Ось, власне, схема, яка вказує, що група R1A відповідає отим от запозиченням Дніпро, Дністер, Прут. Річ у тому, що загальноіранською назвою річки є все-таки або Дан, уже, пробачте, або Аб, вода, або Руд. В Осетії тільки одна річка має компонент Руд із 400 назв річок, річечок, струмочків в Осетії. Решта має компонент Дон. Ардон, Гвардон, Гюзельдон. Це вони нам подарували і Дніпро, і Дністер, і Дунай, і Донець, і Дін. Ну, звідки така одноманітність, що чимось іншим не можна було поназивати ці великі річки? Ці річки текли через Скіфію. Що схотіли, те і зробили. Назвали от по-своєму, що ти зробиш. Це, звичайно, це картина Васнєцова 41-го року. Не найкраща характеристика скіфів, але це, очевидно, ті чорв, які займалися грабунками, але здорово зроблено. Нічого поруч не можна поставити. Все-таки майстер залишається майстером. Бо теперішні нагадують розфарбовані манекени, вони такі мляві і не дуже переконливі. І на превеликий жаль, багато що залишається поза увагою дослідників. Це карти скіфських культур в Україні. Ви бачите, я це діло роздобув із інтернету, тут є вихідні дані. Лінію я додав, і оці кружала червоні чи кармазинові. Річ у тому, що кружала показують точки, де розписалися перси на нашій території. Ви побачите, як це видно. Або перси, або ті скіфи чи сармати, що з ними контактували, у них бували, у них служили або навпаки з ними воювали. Для нас важливо, що контакти ці були, і отже слід в топонімії залишився. І абсолютно скандальна деталь – ігнорування того, що знизу. Позаторік у жовтні на історичному факультеті, я з приємністю бачу, що молода поросль історичного факультету присутня, вони дізналися про цю зустріч. От на історичному факультеті в Києві, в університеті, відбулося неймовірне якесь явище таке. Круглий стіл з єгиптології. Вам уявлялось колись, що в Києві може бути центр всесвітньої єгиптології на той момент? І від нашого закладу не було доповіді, від академії була. Мене попросили дати якусь інформацію, я не мав нічого кращого, як інформацію про аналогії в топонімії, вони досить серйозні, той же самий Омбиш, південь Чернігівщини і деякі інші назви, але вони вказують на період, коли Єгипет перебував у складі Ахаменідської держави, до якої ми неминуче наближаємося з кожним кадром. І тут Світлана Яківна Берзіна з Москви, з Музею Східного мистецтва, сказала: «Ви знаєте, ваше повідомлення дуже мене зворушило. Ви, напевно, не знаєте, що в Україні знайдено 15 ахаменідських печаток. От вони зображені у вигляді отих от кружал внизу. Це скандал. Вони знайдені півстоліття тому і раніше.
вони знайдені в Керчі, вони знайдені в Севастополі. Я не кажу, що вони знайдені коло Криму на тому боці, як і в Росії. І про це ніде не пишуть, бо не знають, до чого це приєднати. Але ж печатки не для колекції Ермітажа сюди завозили, а, подається, справа саме так, Універова, автора каталогу, виставки цих печаток. Вони всі місцеві, це надзвичайно цікаво, це частина нашої історії, раз. І, по-друге, печатки, важкі шматки каменю, циліндри, не для того перевозять через море, щоб хтось склав колекцію. Це доказ юридичної присутності перської держави, бо печатку прокачував по документу чиновник перської держави. Вона неповторно відповідає його. Якщо там ім'я немає, то там малюнок, який знали підлеглі і реагували тільки на таку печатку. Отже, те, що додано, це вперше ви бачите. Бо досі ота карта, вона абсолютно бідна, вона поза контекстом, вона поза зв'язками з сусідніми шматками історії опиняється. Детальніше ці самі місця, що нас будуть цікавити, це район Новгород-Сіверська, поки що зорієнтуйтеся, це район Драбова, це Кіровоградщина, це під самісіньким Києвом розписалися якісь люди, що мали уявлення, що таке сатрапія, і за Карпатами. Таким чином, слід скіфів над Дніпром документально засвідчили археологія, генетика, топоніміка і лексикологія. Ясно, що треба було більше і детальніше, але через те, що у нас цікавіші події попереду, то обмежились ми тільки цим. Тепер свідчення про персів. Ну, тепер уже на передній план висуваються генетичні дані. Y-гаплогрупа R1A на Близькому Сході, це просто знайдено іншу публікацію в American Journal of Human Genetics, там є посилання і вклеєно на цю європейську. Ви бачите, що фактично в деяких районах Ірану такий самий відсоток нащадків скіфів, як і в Україні. До речі, ця лабораторія, що виконує аналіз, вам надсилає індивідуальний ключ до сайту в інтернеті. І я знаю, що у мене є повні 5 двійників генетичних. З них один в Польщі, 2 в Німеччині, 1 в Швеції і 1 в Ірані. Вже ця географія якраз додатково ілюструє оцю от схему. Але то нащадки скіфів. А це, прошу дуже, нащадки месопотамців, група J. Група J в Україні 7%. Це нащадки і семітських народів, але так само і еламців, як і ламітів, як і теж і шумерів, які теж із дворіччя. А про еламітів ми говорили, у мене студент Кізима був торік, і це спонукало до надто яскрава східна зовнішність, і це зразу спонукало вистроїти цілий ряд знайомих кізим, і кінець кінцем з'ясувалося, що кізум – це означає верхній поверх зіккурату, що це там є відповідні контекстуальні докази того, що ця традиція існувала. Є хідне питання в Львові із залу до доповідача. А скажіть, будь ласка, а чи знайдено в Україні зіккурати? Це пан професор, який рецензував одну з останніх публікацій моїх. Ви знаєте, зіккурат знайдено під Кишиневим. Якщо вас влаштовує, то це 40 кілометрів від Дубосар. Дубосар означає писар по-шумерськи, а Дубшар означає писар по-акадськи. Звертаю вашу увагу, що це Дубшари на тій же річці Дністер, що й Дубосари на самих верхів'ях. Тобто Дністер як сполучна артерія, і от поки що вказано, є принаймні 2 топоніми з етимологіями, що ведуть на Близький Схід, туди, в Месопотамію. Наближаємось до нашої основної інформації.
перські сатрапії у Скіфі, за скельними написами Ахаменідів і за Геродотом, немає сумнівів, що там було дві сатрапії Скіфи гострошапків, Тіграхауда, так звані, показані, де вони є, між Аралом і Каспієм, і скіфи хомороби, виробники з хоми, тобто наркотичного того напою, який вживали жерці. Але немає згоди щодо існування 24-ї сатрапії скіфів заморян. Стрілкою показано, де ця інформація міститься. Вона міститься в Багастані, де побували наші шановні колеги і сьогодні запрошені Сергій Миколайович Марченко і Андрій Сергійович Марченко, який допомагав татові це знімати. Ми маємо завдяки цьому високоякісні з граничною роздільною здатністю документи, які ви й будете вдома, я думаю, дехто точно буде читати, оскільки не насититься тільки сьогоднішньою інформацією. Ось де він знаходиться, той бісотун, тепер він бісотун, щось пов'язане з колонами, сотун, а це народна етимологія, первісна назва, я вже сказав, Багастан, це стан, тобто країна богів Бага. Як він виглядає здалеку, подивіться. Обрано отаку от гору для того, щоб на ній розмістити історичний документ. Знав цар Дарій породу людську і роздумував, як його зберігти. Багастан, традиційно Бегістун, тепер Бісотун, над дорогою до Керманшаху, от ситуативний показаний планчик, окремі знімки навколо. Подивіться, в овалі вона і не дуже помітна з дороги. Ось така от дивовижна пам'ятка. Завдовжки весь цей комплекс оброблений людиною, тобто рельєф і чотири написи. 23 метри і заввишки 8 метрів. Це стільки обтесано скали, скелі, щоб отримати спочатку рівну площину, на якій писати. Але на Сергія Миколайовича справила враження інша заготовка. Мабуть, в десяток разів більшого напису, на який імперії не вистачило часу. Але там приголомшує, скільки ж царабської праці пішло на те, щоб скелю зачистити до стану сторінки, на якій щось мало бути написано. Не відбулося. Ось зблизька, як виглядає рельєф і написи. Тут несподівано фотоапарат витяг підчистки в написах. Нормально, коли знімають, то вони непомітні. Ви подивіться, там от такі світлі лінії йдуть вздовж деяких панелей. Оці панелі з написами – це внизу перський текст, праворуч від нього – еламський, він же повторений ліворуч від перського, а вгорі на скелі, що нависає – вавилонський текст. І вони паралельні. І мушу сказати, що цей тримовний напис – це є ключ до основної частини наших знань про Близький Схід. Якби не елементарно простий клинопис давньоперський, з яким сьогодні ми встигнемо познайомитись навіть за ці благенькі якихось там півтори чи дві години, то не було б доступу науці сучасній до архіскладних вавилонської писемності і ще складнючої більше шумерської писемності давнішої, еламська відгалуження їхнє, але так на тій же основі. Перси зробили неймовірну помилку кілька років тому. Вони на цей унікальний рельєф, на цю пам'ятку світового значення напилили білу фарбу, щоб він краще читався з дороги. Розумієте? Що вони тепер роблять, нам відомо, тому що Сергій Миколайович привіз цю частину похмуру інформації, закриту рештуваннями, і вони там щось хімічать. Яка структура цього рельєфа? Ідуть повстанці, командири повстанських загонів, які не хотіли підкоритися Дарію.
Після того, як напис був завершений, цар Дарій, мудра людина, наказав стесати всю скелю, яка правила за поличку, з якої робилася ця пам'ятка. Знаючи, що черв'ячок добереться, всім подбиває носи, що він і зробив в Персиполісі та і в царських похованнях. Там, де доставала десниця, отам всі спотворені обличчя, щоб не було, щоб понімали, що цього не було. А тут не вдалося, але уявіть собі, все-таки він не передбачив існування вогнепальної зброї. Коли добралися вже не тільки горобці до читання цього напису, бо 80 метрів прірви, і не тільки альпіністи, то з'ясувалося, що по рельєфу стріляли і досить недавно, і досить успішно. І вже скинуто відповідальність на британські окупаційні війська. І приблизно сказано, коли це було. Але даруйте, у мене є нечестиве спостереження. Абсолютно на шматки рознесене обличчя божества Ахура Мазди, який вгорі. І не торкнутий цар Дарій. Залишається замислитись. Це почерк британський чи чийсь інший. Дарій не був винахідником композиції. Виявляється, що він побачив щось аналогічне під час одного з походів. В тому ж останній Керманшах, тільки далі на захід. Бачите, це рельєф царя Лулубею в Анубаніні біля села Сареполе-Захаб перед брамою Азії на заході Загроса. Він на 2500 років давніший, ніж дагестонський напис. Але та сама позиція, так само на грудях поверженого гаумати стоїть там цар Дарій, тільки вже не сокира в нього, а спис, лук. І так само божество, тільки воно вгорі. Зверніть увагу деталь. Повержені народи, представлені царями. А цар має в ніздрі кільце, і ці кільця пов'язані мотузком. І отак от, розумієте, божество привело переможцю цих переможених. Тепер уже не в такій формі там воно повторено. Ось гора, на якій розміщено цю лулубейську пропаганду. Напису над фігурою скунхи. Ось її текст в клинописі, ви вперше його бачите, завдяки прекрасному підручнику Скерво або Шерво давньоперської мови ми маємо векторну графіку, яку можна скопіювати все-таки, а самі шрифти дорого коштують і поки що невловимі. Це дуже гарний шрифт давньоперський, написано «Іям скуха». Вони не писали «Л», вони не писали «Н». Насправді «скунха», тому що в паралельному написі еламському внизу «Н» позначено. Бачите, «ішкуінка», який є «саком». «Сак» – це «скіф». Це так по перські до сих пір. Зверніть увагу, що у нас в Криму, здається, є місто Саки, а крім того, є Сачки Запорізької області на березі Азовського моря. От особистість Дарія, бачите, його профіль. Поруч кулі влучили, от слід від куль. Але обличчя все-таки ціле. З'ясувалося при дослідженнях, що у Дарія з окремого шматка зроблена борода. Розумієте, це вже технологія скульпторів тої доби. Щось там сталося з бородою. Мабуть, фасон не сподобався замовнику. То вони зробили окремо бороду і на металевих шпунтах туди поставили її. Вона досі тримається. Портрет царя на даріках, золоті монети. Його справжнє ім'я або Дараб. Дараб в текстах, або Дар'яваш. Дараб – це натяк на драбів. Зараз ми доберемося і до нього. Ось генеалогія. Стає зрозумілим, що Дарій не був прямим спадкоємцем і нащадком Куруша. Я прошу уникати ім'я, все-таки раз доведеться його назвати цар Кір. Це актуально, тому що от на будинку педагогічного музею архітектора Альошина, тобто імператора Олександра III. Потім це Центральна Рада, потім це будинок музею Леніна. От там виховання Куруша вгорі.
і по центру він сидить. Річ у тім, що перша форма з «і» є непристойним словом для персів, і тому, оскільки ви можете спілкуватись з ними, то все-таки вживайте «куруш». Крім того, це наші «куроси» і «куроші». У нас є такі прізвища, які досі засвідчують зв'язок із тим далеким минулим. От після певної кількості царів згадує Дарій Віштаспу, свого батька. І тут уже він міг перевірити, бо воно складове і навіть майже алфавітне, от, і воно найповніше. От а п'ята панель відсутня вже в інших написах, вже на інші відійшли на другий план, а давньоперська стає головною діючою особою. Подивіться, як на цьому на цій приступочці стоять перелякані діти. Це, очевидно, діти співробітників. Отут от за 60 сантиметрів 70-метрова прірва. Дівчинка боїться одна, а друга не боїться, боса пішла туди. Найбільше той маленький хлопчик боїться. Він тримає сестричку і так страшно. Але знімок прекрасний. Справа, ви бачите, йдуть оці от написи. Вгорі виділено ту діляночку, де вперше перелічені підкорені країни і народи. Ось в натуральну величину ви бачите, які ці написи. У нас завжди таке враження, що ці літери дуже великі. Ні, помірте власну руку і побачите, що це рядки по 3 сантиметри. Це дуже щільно написаний текст, тим паче, на що розраховував цар, розміщуючи це на 80-метровій висоті, сказати важко. Але уявіть собі, що парадоксально меседж дійшов до адресата, тому що такі надійшли часи, коли прийшли. Роулінгсон зробив дивовижні, це і шпигун, і дипломат британський. Дивовижний вчинок, як тільки він побачив цю пам'ятку, він зрозумів її цінність, розшукав хлопця такого віку, як от Андрій, і той з ризиком для життя, без жодних пристроїв, виліз туди, як мав по тих скелях. Крім того, там він уже добре закріпився, все, той йому диктував знизу, що треба робити, і, як кажуть, Бог милував, бо він весь напис обліпив методично пап'є-маше, почекали пару днів, поки засохне, пап'є-маше відділив і відіслав на гнилий захід. І якби не гнилий захід, то перси б нічого не знали про свою історію. Бо закидаємо ми власному народу втрату пам'яті про деякі, про давні етапи. Так от вам приклад. Після приходу нової релігії перси забули геть усе із своєї історії попередньої до арабського завоювання. До того дійшло парадокс, ми далі побачимо ці поховання царські. В народній уяві це поховання героя Рустама. Те, що цих могил 5 на одного героя, їх мало хвилювало. Це 5 могил героя Рустама. Скеля називається Накші Рустам. Скеля Рустама і ото його могила. Як виглядав процес? Погано, але все-таки єдина є ілюстрація, як сучасний художник уявляє собі ці роботи. Ну, оті от дірки, які начебто залишилися після кріплень, вони не існують насправді. Тобто там рештування було іншої структури. Ну, побажав художник показати, як воно могло відбуватися свого часу. А тепер подивіться, як воно дивовижно і заворожуюче виглядає зблизька. Оце рядочки по 3 сантиметри. До вашого відома, щоб вам вже стало цікавіше, значить, рядок, який починається куточком, далі 3 верхніх горизонтальних і 2 вертикальних. Сприйняли такий знак, це па. Потім 3 палички з верхньою горизонтальною на зразок нашого Т, це довге А. Потім іде Р, паличка з 3 ліворуч, потім іде С, паличка з 2 ліворуч, і потім розділовий міжслівний знак, це парс, це назва Персії. Будьте ласкаві, другу частинку, якби витягти із меню, я тут. З того самого починаємо місця і вперед.
Зараз. Ні, все. Мені так зручніше. От, подивіться, список 23 провінцій імперії Дарія вперше тут показаний. А це десь кінець 6 століття до нашої ери, тобто 513 десь роки, 519 швидше, тобто ще до походів, бо у нас він був в 514 році до нашої ери. Він перелічує після слів «Іма Дах'ява, Т'ямана, Пат'яша, Вашна, Ура, Маздаха, Адам Шам, Хшаяфія, Агам». Ось країни, які до мене прийшли з ласки Ахура Мазди, я був царем їх. Він перелічує Парса, Увджо, це Елам, далі Вавилон, Сирія, Аравія, Єгипет, ті, що біля моря, Сарди, Йонія, це греки. Мідія, Вірменія, бачите, яка вона і там фігурує, Кападокія, Парфія, Дрангіана, Арія. Дуже цікаво, пошуки арійських коренів обминають оці готові документи. Ну, це цілком конкретне плем'я в Центральній Азії. Хорезм, Бактрія, у нас є Бахтерщина, там вона позначена, її тепер переробили на Бехтерщину по той причині, що бехтерів. Знаєте? А Бахтерщина, тому що Бахтрія, Бахтріш, це відомий Бактрія, сусіда, сусідка Согду чи Согдіани, ну і інші, і Скіфія тут згадана, бачите? Похід царя Дарія проти скіфів за Геродотом. Тут є багато нелогічних речей, про що говорилося критиками. За 1,5 років назбиралося чимало зауважень до батька історії. Ви не подумайте, що це не повага до Геродота, а це просто питання про критику джерел. Ну, щоб стало зрозумілим, що і до чого, Геродот, виявляється, неправильно вказав маршрут царського шляху. Він сказав, що той перетинає Євфрат, насправді він його не перетинає, і там іще щось, чимало таких дрібних зауважень. Або він дуже цікаво описав панування персів у Єгипті. Там сказано, що Камбіз збожеволів, що він почав з того, що смертельно поранив священного бика Апіса і блюзнірствував, що до нього через це боги забрали геть чисто у нього вже розум. І в такому дусі далі, слухайте, це явно розрахунок на те, що крім Геродота не буде інших джерел. Ці всюдисущі археологи знайшли поховання Апіса. Серед інших Апісів саме того, який помер під час царювання Камбіза. Камбіз зображений перед скульптур, перед мумією Апіса навколішки. Він віддає йому шану. Написано, що взагалі це поховання зроблено за наказом фараона Камбіза. І постає питання тоді Йона Лендерінг, сучасний голландський історик, починає розбиратися, де ж причини такої розбіжності. І докопується до папіруса, який зберігається в Європі, де переказано розпорядження Камбіза. Він побачив, що храми беруть величезні податки з населення і розпорядився. Там, де давали за рік 3 баранів храму, тепер давати 1. А от птаство, тобто качок, гусей, не давати. Розумієте, каже Йона Лендерінг, він примусив жерців самих розводити птаство. Ну, це достатня підстава для ненависті і для того, щоб виставити його в такому от світлі, як вони його виставили. Тобто, йдеться про те, що у Геродота був інформант, який не любив персів. Це вже інша справа. Ну, то у нас тепер таке припущення, що цей інформант не любив персів і в тому разі, коли розповів йому про похід до Скіфії. Бо такий досвідчений політик, як Дарій, який підкорив вже до цього моменту 23 країни, впорався з тими всіма заколотами, ну, показаний в абсолютно сміховинному світі. По-перше, йому зібрали флот, щоб доставити до Скіфії. І що робить флот? Флот зупиняється в гірлі Дунаю.
замість того, щоб завести зразу скіфів на другий берег, вони починають будувати через Дунай міст. Таке враження, що немає ні Дністра, ні Дніпра до того гелону. Шрамко копає успішно той гелон уже десятки років, і доводить, що це справді часів Хмельницьких фортеця. Ну, поки що там написано в рамочці «Сака». Це нам важливо. Подивимося, чи можна це приміряти на нас. Ось які пам'ятки зберіглися поза межами Персії, Ірану, і досі дожили до нашого часу. Спочатку в районі озера Ван, тут показано оце напис на Ванській скелі. Тепер це в Туреччині. Він теж на недосяжній висоті. Це єдина причина, чому він досі цілий. Внизу Суецька стела. До відома присутніх вас це ж здивує. Суецький канал прорити за наказом царя Дарія. Щоб у вас не було сумнівів, то він поставив стелу, яка описана, сфотографована і написано, що за моїм наказом вони прорили канал до річки, яка доходить до Ірану, до Персії, і кораблі пішли тою річкою. Вони вважали, що от та частина океану на південь. І це благополучно існувало до відомого близькосхідного конфлікту, а тоді стела зникла. Значить, як артефакт, тепер це проблема, де вона? І інтернет уникає відповіді на це питання, але залишилися публікації 19 століття, де вона сфотографована. Це ще не все. Вдячний Єгипет Лесепсу після створення вже новітньої версії Суецького каналу подарував шматок цієї стели, і вона разом з написом, фрагментом напису Дарія, і разом з рельєфом зберігається в Луврі. Тобто це цілком матеріально підтверджена річ. Оце така, це з Шалуфа напис. І тепер дивіться, що робиться. Один напис є з Герли. Це за 100 кілометрів від нашого Закарпаття. Дуже сподобалась вода царю Дарію, і він залишив там напис на джерелі. Отут десь воно ще спливе, і тоді детальніше про це поговоримо. Та він такий же степовик, як і всі оті іранці, як і скіфи, як і їхні сусіди. Фракійці, насправді, скудра, так звані. От, ви бачите, що і головний убір на ньому такий, він босий, верхи на коні, і відповідні там інші атрибути царські. От з Лувра хмельницькі печатки. Показано, як діє сам процес підписання. Бачите, показано, прокатано цей циліндр на глині і залишається відбиток. А ось ці самі приховані, фактично приховані від громадськості матеріали про те, що з Криму, з України походять оці от циліндричні печатки в колекції Ермітажа. Слід нагадати, що недалеко від цих 15 печаток знайдених, ну, неспростовний доказ село Барасонівка, яке тепер називається заради дружби народів Барсава, але його справжнє ім'я Барасонівка, річ у тому, що це основа Барсам. Це ритуальний предмет, який тримає зороастрійський священник перед вогнем. До цього теж ми повернемось за кілька. Отже, перські світа хаменідів в Україні, 6-4 століття до нашої ери, топоніми, запозичення Y-гаплогрупи. Ашанівка. Ну, нема нічого нового під сонцем, під місяцем. Ми думаємо, що фірма Ашан – це щось дуже оригінальне. Уявіть собі, це еламська назва Фарсу, тобто колиски перської державності Аншан. Н не пишеться, і отже на пам'ятках клинописних це звучить як Ашан. Стахорщина – це під Новгород-Сіверськом. Стахр – це і є столиця того самого Аншану.
тобто, знову ж, колиски перської державності. Я вже не кажу про рогань, з якої стільки кепкують. І там всякі капелюхи жовто-блакитні малюють, це дуже шановна рогань. І всі інші роги, Кривий Ріг, і Мишурин Ріг, і всі інші, це Рага. Це назва центру зороастрійського, це передмістя Тегерану. Монголи його геть знищили, і кілька вцілілих мешканців заснували нове зовсім місто Тегеран. Воропаї, це Арабайя. У нас чотири назви в Україні, а в Росії скільки завгодно прізвищ Воропаїв, Вирипаї. Це Арабайя, це назва Аравії, але в формі імені сатрапії Ахаменіцької Персії. Там вона називалася Арабайя, розумієте? Тобто це треба все переосмислити, як же воно. Горопаївка, Немудрує, або Мудрокостогризівка, дивовижне село на півдні Запорізької області. Мудрая, уявіть собі, це поперський Єгипет. Так що Немудрує – це село, де вже не живуть ті люди, що їздили туди. Або служили там, бо виявляється, що алани ще й служили. Їм довелося там ще й найманцями за римських часів послужити. Це недавні події такі. Сатрап, як слово, і то основа. Тут ми швиденько переберемося через ці речі. Ну от Шасапава, сатрап, ахаменіцька перська форма. Воно трапилося пару разів в написі, як воно звучить, тут показано, від Хшаса – царство, але виявилося, що у персів це вже досить еволюціонована форма. Ахаменіцька перська форма для грецького «ксатрапес» – сатрап – не може бути джерелом. А ото грецьке слово, виявляється, має першоджерелом не давньоперське, а ще давніше – мідійське – «шатрапа», як з «фр». Вийшло оце «с», внизу пояснено. Аналогічні процеси відомі серед слов'янських мов. Для нас «три», для там, англійців «три» із тим же самим «th», «три». А от у поляків те, що вони колись вимовляли як «три», стало кінець кінцем «три», а вже в Нижньолужицькій воно і пишеться «чо». Ну то от вже готовий іще один крок і буде «що». Тобто якраз оцей самий Шасапава. Сатрап – це стаття із етимологічного українського словника, це стаття із словника Шантрена грецької мови. Виявляється, що давня іранська і медійська форми шатрапа – захисник країни, звідки грецьке ксатрапес, має цікаві продовження можливі в Україні – шатравен, Сумська область, Шатравини, Сумська область, Шатравина, Кіровоградська область. Сусідні до Шатравина села, його близький топонімічний контекст, це виявилося рідні місця для Сергія Миколаєвича, такий дивовижний збіг обставин. Коцупіївка і Коцупіїв степ, чи не від Ахаменіцького Шасапава. Тут же поруч село Саханське, тобто Сака плюс Ан, множина. От як виглядає перша ескізна схема півдня Сумської області, ото що жовто-гарячим показано, то вже Полтавщина. Тут принаймні є воропаї, вже згадані, ви їх впізнаєте, тобто Арабайя у формі назви сатрапії перської. Є село Аршуки, це Арсак, на монеті показаний цар Аршак, який вже у діадохів, генералів Олександра Македонського, їхніх нащадків, завоював Парфію. І починається нова історія вже не елінізованої династії, а знову іраномовної. І нарешті там он Кашпури нам привіт посилають. Кашпирівки і Касперівки. Недавно показана ця доповідь була на минулому тижні на нашій інститутській конференції. Це Аспар. Флавій Ардабур Аспар, відомий політик, який 50 років був при владі в Візантії, знімав імператорів візантійських, ставив нових імператорів, поки загрався до того, що разом із сином
був задушений після дуже вже яскравого доказу того, що він замишляє проти цесаря, що то плохое. Коцопій, Коцопатрий, це і в прізвищах у нас є. Отут я намагався зацікавити представника Сумської держадміністрації обласної пана Коцопія, але він не приїхав в Київ. Адміністрація завжди дуже обережно ставиться до наукових тем. А професору Коцопатрому я навіть завіз на роботу відповідну публікацію, але його це теж не привабило. На відміну від нащадків еламітів, які поприходили у Львові навіть декілька, це надало такої пікантності нашій зустрічі. Ці шановні панове вирішили утриматися. От Кіровоградська область. На південь від Кіровограда ми маємо балку Шатравину. В довіднику 73-го року там ще фігурує село Шатравине. Але це якраз з категорії неперспективних сіл. Вирішили, що воно неперспективне. Шатравине в районному топонімічному контексті схожі назви перського кола Стахор, Стахорщина, Стахурські прізвища там перелічені. Штогрин, до речі, серед слухачів була Штогрин, надіслала записку з запитанням і вдалося їй, бачите, і показати можливу етимологію. Як хтось запропонує кращу, то ми цю знімемо, однозначно. Але поки немає, поки альтернатива до неї – це відсутність всякого пояснення, то вона діє. Отже, подивіться, що виходить. Крім Хшатрапа, захисник країни, в назвах Шатравини, Шатравини, в Україні існує схожа топооснова Шахравщина, Київ. Ну і не Інащина – це оболонка пілюлі, бо слов'янин погано себе, не тільки слов'янин, дискомфортно почуває, якщо іноземні назви. У мене для прикладів студентам заготована така, наприклад, ілюстрація. Чімборазо. Для вас це повна екзотика. Це десь там в Південній Америці вулкан. І Котопахи. Це там недавно, недалеко теж є такий вулкан. Але коли туди діаспора добереться із своїми хуторами, то ви побачите з подивом село Чимборазівка і стане легше, а поруч буде Котопашине. І звідки дорога з Чимборазівки до Котопашиного, і все питання знято. Повірте, що ми за сотні років звикли до оцих Шатравиних і Шахравщин саме так. Про це і французи розповідали не раз, наприклад, японцям. Є в книзі, яка досі в продажі у шановних хазяїв. Є тут етномовна історія про давньої України. Там є на початку цей приклад, лекція перед японцями, коли французький професор пояснює, що французи давно звикли до того, що їхні назви не зрозумілі. Вони живуть в селах, названих до французів. Він каже, я вас познайомлю з найціннішим, що у нас є, з дофранцузькою Францією. Ну, у них простіше, це кельтська Франція. Свідчення про парафіан. Хто ж це такі? Ну, подивіться, по-перше, оці от скульптурні зображення з Ольвії. Це сусіди, виявляється, були. Типовий на них кусті, зороастрійський пояс ритуальний, зачіски дещо оригінальні і дуже цікава одежинка на них. Подивіться, оці рукава, що спускаються нижче від кістей рук. Ну так, воно ж повторено, бачите, у кабардинки на Кавказі, як національне вбрання. Очевидно, це перша його функція пряма, утилітарна. Там, де на півночі, то це замість рукавички. Як холодно, то можна опустити рукав і тепліше. Ну, не знаємо, не пробували, може бути інакше. Парфенський світ в Україні. Ну, от парфен, партинці, парня. До того, як завоювати Парфію, Аршак був ватажком скіфського племені, що має, уявіть собі, назву і етнонім парні. Ви вдумайтесь, що це таке? Ну, так що парні? Пошлі. Виявляється, що цілком може етнос влитися отуди ж, де халаф, лапута, шарап, ребята. І, дивіться, половина
половина теперішнього етносу складається що в росіян, що в українців із нащадків скіфів. Ну, коли ми переходимо до інших характеристик, тут цікаво. Скіпщина, до відома присутніх, це те, що росіяни значно пізніше назвали іздольщиною. Тобто це віддання певної ділянки землі, за яку обробник заплатить потім частиною врожаю. То зверніть увагу, чого воно по-українськи називається скіпщина? Вам пояснить словник, що це відскіпати. Дозвольте не повірити, оскільки «п» замість «ф» – це стандартний спосіб засвоєння іншомовних слів, які мають для українця оцей складний «хв», як відомо, і «хведір». О, будь ласка, «фарс», але ж це насправді «перс». Знову ж «фурат», але він у нас «прут», це річка, і «фурат». Ну і, що вже казати, «філістин», яка в іранських устах починає звучати як «Палестина». Тобто «ФП» – це абсолютно нормальний перехід. І далі згадані «халепа», і «халява», і «потвора», і «волос». «Волос» і «ворс» – елементарний, це дитячий приклад, дуже гарний. Спочатку слов'яни запозичили «ворс», і це означає шерстинки будь-якої живої істоти. Але в пізньо сарматський період, тоді коли хата. Тоді вони ще раз запозичили вже частина їх – волос. Волос – це став ворс саме людини. А ворс залишилося слово для позначення волосу твору. Авестійська і парфянська – оце ж дивовижна аналогія. Розкопали Нісу під Ашгабатом. І там серед торговельних документів було чимало черепків з числівниками. І з подивом філологи побачили, що числівник «три», давньоперське «thrae», ну так як «три» англійське, по-парфянськи звучав «хре», як враження. Наслідок такий, значить «парфава» звучала по-парфянськи «парахава». Далі з нею відбулися оті перетворення, які описані в підручнику Оранського і повторені в книжці Аліма Гафурова «Ім'я і історія». Це для тих, що цікавиться. Там на 92-й сторінці дуже коротко все це, всі ці етапи показані. За час неконтрольованих змін «Пасрава» замість «Парсава», тобто метатеза. Далі «Пасрава» стала «Пахрава» з одного боку і «Пахлава». Ну, а «Пахлаву» ви вже знаєте, і «Бахлаву». Це не фокуси і підміни, це справді етапи розвитку, оскільки «л» замість «р» – так званий ламбдацизм, відомий тільки в групі сарматських мов і в пізній період. Він же збережений в осетинській, що далеко ходить. В усіх індоєвропейських мовах «море» – це є «мег», все так «калюжа», «маг», якесь там і все, і тільки по-осетинськи «маль», «маль», «л» на місці «р». Академік Абаєв лагідно переконував колег з Європи, що це абсолютно закономірна назва, якраз випливає з цієї особливості. В теперішній перській мові весь період аршакідів називається пехлеві. Ну, хто ще пам'ятає Шаха чи Шахіншаха, той собі привласнив це ім'я для того, щоб воно символізувало зв'язок з історією, але пахлаві – це і є парфянський період. Виявляється, які тут далі наслідки. Виявляється, що пахлаві для нас відомі-привідомі, як волхви. Волхви – це парфяни. Але ж Європа на чолі з, наприклад, Карло Тальявіні і іншими не менш авторитетними. Ви подумайте, як вистрілять це. Європа переконана, що волхви – це кельти. Доповідач чесно пройшов цей тернистий шлях, і тому не дуже зацікавлений в перевиданні тих частин книги, де за основу взято європейську етимологію волхви – це вольки, тобто кельтське плем'я.
оскільки там все можна пояснити, і наявність волхвів на півночі Росії, що відомо з літопису, повстання тих волхвів, ті теж були язичниками, все тільки одне не можна пояснити, чому кельти з'являються в Єрусалімі чи в Віфліємі, щоб привітати новонародженого Месію. Але все стає на місце, коли я вам нагадаю, що Месію чекали зороастрійці. Він у них має ім'я Саоша. Він мусить врятувати їх від найзлішого ворога персів. Ви не здогадуєтесь, хто це? Греки. І саме його вони чекали, і за зіркою пройшли, і залишається парадокс. Перші визнали Месію Нового Завіту, християнського Бога, представники іншої релігії. Але вони були досить підготовлені до того, щоб це зробити, причому у вигляді свого вищого жрецтва. Рухаємося трошки далі. От вона Шахравщина під самим Києвом, це частина Крюківщини. І там і річка Шахравщина. От він, сатрап, сидить під парасолькою. Зверніть увагу, цілком сучасна конструкція парасольки, но на неї право має тільки сатрап. Всі там греки йдуть до нього з проханнями, ви бачите, явно такий, сказати б, дисонуючий елемент, оця парасолька тут. Отже, в Україні три іранські синоніми представлено в топонімії слова сатрап. З одного боку, коцуп, те, що відповідає, до речі, і кацап. Це прихильники сильної влади царської у степі. У степу, на відміну від тих, хто не хотіли цієї влади. От вам підстава для конфлікту. З іншого боку, давня іранська і медійська в шатрав основа. І з третього боку, парфянська в шахрав. Бо ви ж не забули, що трає це хре. Отже, кшатрапа це буде хшахрап. Ну, так оце от парфіанська, медійська і ахеменіцька перська форми. Відповідно, ілюстрації ці ми вже розглядали на попередніх знімках. Ну, от вам декілька парфіанських облич, сказати б, чи їхніх нащадків. Посередині з Росії шкурупі абсолютно необ'ятних розмірів мужчина. Ну, потужна це порода, це степова порода. Подивіться, оце от справа. Хлопець із Калуги, а зліва це спортсмени шкурупії. Тут той же самий корінь схрп, тобто це з князівських якихось там вони порід. Публікації вашого доповідача. А тепер я якось так подумав, що допомагає в передачі інформації перерва на рекламу. А з іншого боку, вона мені така огидлива, ота от реклама, що нам дають. І я вам вирішив запропонувати дещо інше. Ви зрозумієте меседж, який тут лежить. Це віршик Омара Хаяма. Жоден з якнайсвітліших у світі умів, подолати пітьму навкруги не зумів. Баячок пару штук розповів для нас на ніч. Та й спочити пішов, нас лише потомив. Це початок реклами, продовження. Навіть що найсвітліші у світі лоби, світлом знань не розвіяли морок доби. Казочок пару штук розповіли нам на ніч, та й пішли наймудріші спочити й собі. Продовження реклами. Не підважила жодна з розумних голів безпросвітної темряви вічних полів. Баячок пару штук розповіла нам на ніч, та й до сну відійшла відпочити від слів. Продовження реклами. Ще ніхто з наймудріших у світі людей темноти не здолав своїм світлом ідей. Запросили послухати казочку на ніч, та й спочити пішли, проводивши гостей. Підтекст такий. Розв'язуючи кросворди чужою мовою,
ви свою культуру ну ніяк не рухаєте з місця. Тут маленька надія, що якби ми переривалися для таких занять, то, очевидно, якийсь приріст якості був. До вашого відома, це типове заняття басків, які мають мову загрожену історією. Там є змагання Берцоларі, прилюдне. Один говорить один рядочок, а інший мусить негайно дати на злободенну тему інший досконалий мовно рядочок. Це вам не поїхали з нами у Турин за медалями. Тобто медалі попереду нас, ми за ними, і взагалі це було в минулому, бо поїхали. Це вказує, чого нам бракує, на відміну від басків. У басків є комітет з якості мови, прилюдного мовлення. Тобто жоден напис в місті і в баскійській автономії не з'являється з помилками. Для нас це просто норма. Отже, у топонімі України не раз згадані саки, скіфи і сатрапи. Але звідки відомо, що це слід саме 24-ї сатрапії скіфів-заморян? Прошу вас, Юрію Володимировичу, поможіть ще раз вийти з технічної проблеми. Ми добре вкладаємося, зараз дійшли до третій. Отже, розумієте, надто вже зухвала присвята до 2500-ї річниці першої письмової згадки надніпрянської скіфії у складі перської держави Сака, Тяя і Парадрая. Як ви полічите оцю от дистанцію, 486-й до нашої ери, це рік смерті Дарія, і 2014-й, до якого ми рухаємося, побачимо, яка буде громадська реакція на це. Саки, що за морем, Сака, Тяя і Парадрая. Отже, вже сказано, що існують царські поховання. Ви бачите, отакі хрестоподібні виїмки. Це Дарій, ліворуч Артаксеркс І, очевидно, і так далі. От в плані показано, де хто похований. Зверніть увагу, що крім Дарія, коло всіх інших царських поховань, знаки запитань. Це так на нас схоже. Єдиний мудрий цар Дарій розпорядився зробити напис, і його зробили. Там два заповіти – політичний і духовний. В політичному переліченні всі завоювання, заслуги і досягнення царя, а в духовному – побажання не сходити з праведного шляху. Всі інші бюрократи забюрократили ці тексти. Вони не наважились дійти до остаточної редакції. Заготовано місце для написів, але вони не виконані. А тоді прийшли завойовники і повикидали тіла царів, і настільки витерли пам'ять, що оце і перетворилося на 5 поховань богатиря Рустама. Ну от як виглядає, там купа цікавої інформації, але проминаємо для заощадження часу. Ото, до речі, навколішки стоїть перед уже Сасанідським Шахпуром. Це треба оцінити. От фігурка стоїть навколішки перед царем Шахпуром. Це римський імператор Валеріан, якого переможець, до речі, не вбив, бо він був зороастрійцем. У нього були принципи. Знаєте, що він з ним зробив? Він його на трудове перевиховання направив будувати греблю. І по сей день в Ірані є кесарева гребля. Ось масштаб фігурки людської, до речі, і той же рельєф краще видний. Бачите, масштаб фігурки, які ці величні споруди. Над кожним входом ви бачите якісь ряди рельєфів, вони нас зараз прямо зацікавлять. Ось в чому справа. Фасад поховання Дарія І, єдиний, де за спиною царя, навіть при цій роздільній здатності, ви бачите, що там рядки тексту. І от тут з'являються герої наші, сьогодні присутні тут. Оце от пан Марченко-старший і пан Марченко-молодший. Це знімок грудня минулого року. Вони взялися як слід за цей сюжет
І ось результат. Це абсолютно дивовижної якості. Зараз ми зблизька розглянемо текст із першою згадкою сатрапії Сакатья і Парадрая. Сакі, що за морем? 486 рік до нашої ери. Це майстерня. Очевидно, щось аналогічне буде опубліковано і в матеріалах, в журналі. Ви зможете повправлятися. Знаків дуже небагато. І вам буде цікаво розібратися в тих картинках, що далі підуть. Ну, от ця картинка. Ви бачите, що все читається. Це мрія. Я справді сердечно вдячний Сергію Миколаївичу і Андрію за те, що така якість, бо цього не було раніше. Зразу скажу, що вам шукати. Наша адреса над дивовижним збігом трьох довгих А. Це унікальний момент. В цьому написі є три рядки, які починаються з довгого А. Вже збіг двох рядків, і то рідкість, а тут три. Оце над ним якраз ім'я Парадрая. Зараз розберімося, що ж там таке сталося. По-перше, коли розгледіли ми зблизька, що зняв Сергій Миколаївич, слухайте, цим іранцям треба як слід всипати. Вони некваліфіковано реставрували цю унікальну пам'ятку надбання людства. Ви бачите, що там по замазаному наново прокреслено наново ці літери. Причому тільки там, де стосується перської історії. Всім іншим вони залишили ось таке. Затерли і досить. Показуємо, що нас в цьому, ну, зрозуміло, що тільки по такому матеріалу можна було повзати і шукати ці знаки, а не по тому, який не має тої здатності. Перше, ви, може, і згадали, бо ото такі парса, тут воно стоїть в іншому відмінку, тому і в кінці довге, а ви вже там його бачили як парс. Далі йде партава, парфія. А ось тут от іде сака. Спочатку хаумаварга, сакі хомороби, потім йдуть сака тіграгауда, ті, котрі з гострими шапками, і нарешті в пунктирі йдуть сака тяй парадрая. Надто їх багато, їх десь там треба розмістити усіх, там вже місця не вистачає, там залишиться тільки зробити вибір у нас. А потім побачимо, які є докази до того. Взято цей рядочок, витягнуто окремо, під ним підписано текст. На щастя, текст відповідає публікаціям, зробленим у Європі в кінці 19 століття. Німці цим зайнялися і так добротно зробили. А вгорі реставрований напис, оскільки однотипних літер, скільки завгодно, вибрані найчіткіше для того, щоб вам не кортіло. Воно відповідає опублікованим сторінкам. Я вам зараз і покажу таку сторінку, от весь текст. Тобто тут не треба було нічого вигадувати, тут не треба було додавати або ставити на громадське обговорення. Це сака чи не сака? Може там щось було інше? Те, що було інше, попередні покоління бачили, опублікували, ось воно, і оті пап'є-маше Роулінгсона, вони тут теж свою відіграли річ. Три А довгі підкреслені вам, де шукати. Коротше, ви тепер озброєні. Ви тепер зможете це самі при бажанні розшукати. Але дивіться, який скандальний текст іде про нас. Каже Дарій цар, з ласки Ахура Мазди країнами оцими заволодів я поза Персією. Я у них царював, мені данину вони платили. Що було сказано їм мною, робили вони те. Мій закон їх міцно тримав. І тоді вже йде не 23 країни, як в Бегістунському написі, а під кінець життя Дарія 30. І ці 30 країн, от вони показані на карті, і треба сказати, що з Україною світова наука вчинила, як вона завжди вчинить. Вона, так би мовити, делікатно тільки торкнулася території і написала такі спасибі. 24-та сатрапія, Oversea Saka. Розумієте? Вони визнають, що там воно було. Ми побачимо, де ті написи насправді на нашій карті. Виявляється, що ліворуч від цієї колонки з
ім'ям заморських саків, іде той самий текст еламською мовою. Якби контрастніше зображення, ви б побачили, що стараннями Сергія Миколайовича оброблено так знімок, що він теж читабельний. Існує професор Кінтана, який публікує в інтернеті, взагалі, до вашого відома, існують онлайнові шумерсько-акадські словники, акадсько-шумерські, вони всі латинкою, можна ними користуватися, тобто це досягнення лінгвістики вже пройдений етап. І от що ж вийшло кінець кінцем у царя Дарія? Він створив канон. Всіх інших царів ховали під таким же каноном. Але це перші кроки спецслужб. Вони ще не бачили небезпеки такої пропаганди. Тут прекрасно перелічені всі підлеглі народи і країни. Але видно, яку важчезну споруду вони на собі тягнуть. Тобто це контрпропаганда, розумієте? Вони всі такі маленькі, а він там вгорі молиться Ахура Мазді, і там і жертовник кам'яний, і горить там, і все. І оце вони несуть. Дуже цікаво, що тут є вже внутрішні війська. 29-й Мака і 30-й Карієць. Вони не несуть, вони стережуть, щоб не розбіглися ті, що несуть. Ну от де наш? Він в прямокутнику, і ви бачите, в чому він. Він в одязі типовому, з акінаком, такі ж з київським. У нього поли розходяться внизу, отак от. Дуже цікава політика. Інші саки показані ось тут і ось тут. Якби трьох саків показати разом, це вже політично небезпечно. Отже, той сак, який хомороб номер 14-й, той, який гострошапка номер 15-й, а той, що заморський, номер 24-й. Перший завжди перс, потім іде медієць, еламець, парфянин, арієць, бактрієць і так далі. По 14 фігур, отак от тепер з десятиліття в десятиліття, з століття в століття, все це заповнює простір над входом до усипальниці царів. Детальніше показана одна половина цього фризу скульптурного, інша половина. Показані деталі, як трактували в написах в єгипетських цих самих саків, бачите, розрізняли водних і гірських. Показана фравагар, оце от символ зороастризму чи маздеїзму, крилате сонце, явно в єгиптян запозичений символ. На найстаріших, до речі, отих печатках ще немає людської фігури. Є тільки крилате сонце. Ну то тепер уже, звичайно, як є фігура, то це можна і персам претендувати. Розшифровка окремих ділянок цієї фігурки. Ну оце от сказати б Союз Ахеменідських республік, як він виглядав у 5 столітті до нашої ери. З старшим братом і з усіма, значить, підлеглими. Вони всі взяті ті зображення з натури і з зображень в Персеполісі. І сучасна цілком ідеологічна термінологія. Оці ворота Ксеркса виходять на проспект всіх народів. Розумієте, так, світовий масштаб ворота всіх народів. Ну і тепер їм вистачає. От етнічна карта теперішня Ірану. Як бачите, там і талиші, і гіляки, і туркмени, і курди, і араби, і лури. Белуджійці, азарі, ото сині азербайджанці стільки. До речі, азарі – це і є вогнехвальці, огнепоклонники, ви розумієте? Вони там такі утримались. Азар, основа азар, навіть ну, це явно веде на схід іранський. Далі на півдні, туди проїхала група знімальна, сімейна, яка присутня тут, і зробили і там прекрасні знімки. Я сподіваюся, що буде колись зустріч із читачами в книгарні є. Ось так, щоб ви тільки мали уявлення, що це таке. Ось така столична область. Оті от неймовірні за розміром колони були перекриті кедрами. І коли п'яні греки, це описано, македонський схопив від повії цей смолоскип і в захваті підпалив все це діло. Коли воно згоріло, то мушу вам сказати основну трудність. Не знайшлося
другого комплекту кедрів, щоб перекрити такі відстані між колонами. Тобто ми живемо в інший час. Тимчасово випуск кедрів потрібної довжини припинено. Але для того, щоб ви мали уявлення, що це за споруда, клімат не потребував стін. Це була відкрита царська приймальна тераса. От зовсім в іншому місті і в скромних масштабах реалізовано Чегель-Сотун. Тут всього лише 40 колон в Ісфагані. Ви бачите, як воно помпезно і імпозантно виглядає. Це колони, над якими від дощу і від сонця навіс, а вони залишаються така елегантна тераса. Ну і отут от повно зображень. Це Грда, перське військо йде по цими сходами, бачите, скільки фігур. Вони несуть дари царю, і кожного проводить церемонмейстер з підкорених, тримаючи за руку. Слухайте, це тільки зороастризм. Асирійці своїх рабів в мотузках, в ланцюгах тримали. І так само всі інші. Ви пригадуєте, як там той Лулубейський цар з своїми царями за ніздрі на мотузку тяг. Це варвари. Переможених перси до прийому царського ведуть за руку. Цікава деталь, коли дійде до нашого, ви побачите, що він тримає руку прямо. Тобто він не привчений ще взаємно взяти того за руку. Він тримає руку прямо, а мідієць його веде. Той вже такий, розумієте, церемонмейстер. Ну от як вони йдуть, як вони один одного тримають приязно за руки. Тепер оці дівчата мусульманські, для дівчат в Ірані, на практиці спогади, я 9 років завідував кафедрою Близького Сходу, возив на практику студентів, ну не кажу про те, що читав курси відповідні, вступ до іранської філології, перську мову, але група, яка прибуває сьогодні вранці, на обід половина дівчат з'являється вже в чорних упаковках, хеджаб. На вечерю ще чверть в синіх упаковках. Вибір величезний. Або коричневий, або чорний, або синій. Коли літак сідає, то ви бачите, це дивовижне, незабутнє враження, на землі мотаються якісь чорні ченці. Це жінки, вони зразу помітні в упаковках. Ну от, бачите, вчительки ведуть своїх слухняних учнів. Тут всі обличчя пошкоджені, всі збиті, тому що варвару була тоді втіха, коли він нарешті це діло перекреслив. Подивіться, як еліта між собою спілкується. Ну, дружній жест, який цілком зрозумілий і в теперішньому світі. Я мушу ще додати в дужках одну деталь. Ви пам'ятаєте партійні часи, коли в президії цілувалися і обіймалися генсеки? Знаєте, що це давньоскіфський звичай. Мусили скіфські проводирі прилюдно цілуватися, щоб забезпечити союз своїх племен. Ось ідуть знаками покори, ідуть скіфи. Бо оцей бублик, до якого ми так звикли, це форма іранського хліба у вигляді тора, це знак покори. І коника ведуть хорошого. А от попереду дивіться, як їх веде мідієць. Те, що я просив звернути увагу. Той руку тримає, як випускниця школи благородних дівиць. Вона так, що так, дуже делікатно. От. Через 20 років після смерті Дарія документ, таблиця проти Даївів, царя Ксеракса, не містить згадки саків, що за море. Прошу вас, ще раз ми успішно наближаємося до плану, передбаченого працівниками книгарні. Отже, тепер у нас був матеріал про... Дякую. Написи, тепер уявіть собі, як ми знаємо, що написи відповідають фігурам, то нам полегшило, навіть коли нема написа, але є фігури, уявіть собі, вони в стандартному порядку, який називається каноном.
Тобто наше місце 24-те. Це. Ви побачите, що щоразу є скіфський цей чепчик, щоразу є поле, що розходяться, такі саме, як у інших родичів їхніх. Ну, от показано ще раз рельєф. Це інші знімки інших авторів з інтернету. Рельєф Сака, він тут дуже добре вихоплений. Погано зберіглися самі зображення, бо вилущився камінь. Така дісталася. Добре, що не на написі така порода каменя. Бо напис добре зберігся. От вона, 24-та фігура. До ніжки мусить 28-ма дійти. А там от в тому місці, звідки починається стрілка, підтверджується якраз оцей факт. Та не просто підтверджується. От подивіться, як воно. Видно там натяки на тексти зліва. І оця 24-та фігура. Вже той текст, що я вам озвучував, ви не встигли забути. А тепер від 30-го рядка продовжимо далі читати. Каже Дарій цар, Ахура Мазда, коли побачив цю землю в безладі, то допоміг мені, зробив мене царем. Я цар, з помічю Ахура Мазди, я все поставив на місце. Ну що вам ще розповідати? А? Що я сказав їм, те вони робили, як була моя воля. А далі дивіться, як він звертається до нас з вами. Як ти тепер подумаєш, з кількома країнами володів цар Дарій, подивися на фігури носіїв трону, тоді дізнаєшся. Тобто це цілком продумана ідеологічна програма. І стане відомим тобі, спис перса діставав далеко, тоді стане відомим тобі, далеко від Персії воював перс. Ще раз повертаємось до цього знімка. І от дивіться праворуч від поховання Дарія, очевидно, могила Ксеркса. Ну, це прикро, так. Тобто, це точно хтось із царів. Але де чи я, наука не знає, тому що вчасно не зроблено напис. Але, дивіться, на своєму місці стоїть наш скіф, 24-й. Він там зображений. Місце для напису є, фігура Сака, що заморена, на своєму місці, на фасаді поховання. Отже, в 465 році нашої ери наші предки ще перебувають в складі імперії. Подивіться, як в масштабах з людьми виглядають ці поховання, як враження, оті фігурки. І отож, це ж треба було скільки рабської праці, щоб таку хрестовину для кожного чергового монарха вибрати. Поховання Артаксеркса І, ліворуч від могили Дарія, це 424 рік. І уявіть собі, на цьому похованні свій канон і свої фігури, і 24-та є. Тобто і в 424 році наші предки перебувають у складі імперії. Вже відомий вам. І так у кожного. І от дивіться, поховання Артаксеркса III. Це 338 рік до нашої ери. Подивіться, які там фігурки, як мурашки, йдуть люди, щоб ви відчули, які масштаби оцієї споруди, вона мастабою може бути названа, така ступінчаста піраміда. На ній стояв храмік. Неймовірна якась провінційність від цих реконструкцій віє. Вони виводять ці стіни до висоти людського зросту, грубезні стіни, і перекривають самановим якимось перекриттям з цементом. І це тільки захаращує всю картину. Ну, нагода ще буде побачити, що в них виходить. Тобто це не реставрація справжня. Ну, от як ходить публіка на той верхній ярус. Тепер не пускають уже туди, але щоразу в певний момент дня і пори року сонце дивовижно рельєфно висвітлює, мушу вам сказати, у всього ряду внизу спотворені обличчя. Використовується по сей день ідеологією. Згадайте постери на вулицях про народ без обличчя. От тоді вже легше. У всіх цих народів нема обличчя. Якби ми не знали їхні місця в каноні, ми б не знали, що 24-й – це насправді наш. Фігури 6-12 – це верхній ярус, їм поталонило. Там не дотяглася рука руйнівника до їхніх облич.
подивіться правий, ну, знову типова скіфська шапка, це той, що хомороб, алкоголік тих времен, понимаєте? Це показана фігура Сака, що за морем, знову на своєму місці фасад поховання Артаксеркса III, 338 рік до нашої ери. Це пройшло після 486-го, ну, майже півтора століття. Обкладинка журналу Life колись дуже якісне фото використала. Я б сказав, що оця от купа уламків скелі надавала певного колориту і відчуття часу. Адміністрація сучасна розпорядилася забрати це діло. Після того стало, ну, прозаїчно. Вони так само оголили гробницю Куроша, і не видно тепер, що вона стояла в подвір'ї, де був аттік, де там. Ні, це все вже пройшло. Письмовий документ 358 року з'явився. Думаєте, що я вас тільки скульптурами вже до кінця годував би? Ні. Є ще одна згадка про Схаків, що за морем подвійно дорогоцінна, бо вона неофіційна. Значить, виглядає так. Оскільки бригада, по-перше, за 1,5 років цих поховань, ми вже переконалися, що 1,5 років вмирають і вмирають перські царі. І кожному треба виривати в камені, вибивати могилу. Ясно, що це вже покоління майстрів змінилися. І їм треба запам'ятати, де ж хто, де Арієс, де Перс, де Вавілонянин, такий клопіт. Вони вирішили один раз підписати, хто є хто, щоб не помилитися. Ну, це цілком зрозуміла людська риса, от вони це зробили. І тепер опинилося вже напис, о диво, Сака Парадрія. Не Сака Т'яї Парадрая, Сакі Котрі за морем, а Сак Заморянин. І це цілком пояснимо, тобто від вжитку, від... і крім того неофіційний напис, уже не треба було вживати цілу синтаксичну конструкцію. Накше Рустам не мав достатньо місць, щоб забезпечити героя Рустама більшою кількістю поховань, ніж 5. Чи теперішніх закінчених 4. І тому розпорядився Артаксеркс II собі місце поховання за Персеполісом, ви бачите, цифра А2. А Артаксеркс III ліворуч від нього А3. Внизу сама ця тераса, на якій розміщений Персеполіс. От її загальна схема. Оскільки тепер все раптом набуває актуальності, це стає пов'язаним з нашою давньою наявністю в тому світі. Ми ще не перейшли до українських документів, які підтверджують, що йдеться про тих самих Саків. То ясно, що ці картинки тепер ви будете розбирати з більшим інтересом. Ну, от те, що я критикував. Подивіться, що виходить. До людського зросту виведені стіни, перекрити, як попало, захаращений простір. Не можна повірити, що за перських царів оце була така ідея захарастити цей простір. І він вкрадає саме відчуття простору, отакі от капітелі розміщені на кургузих таких от колонках, ну, вони самі по собі цікаві, звичайно, але це не зовсім те. І от поховання Артаксеркса II, не третього, яким закінчується ряд, я нагадаю, чому він закінчується ряд. Після Артаксеркса III, тут уже близенько до Дарія III. Ви пам'ятаєте, що з ним сталося? Історики точно пам'ятають. Його переміг Олександр Македонський, і ганебно втік він з поля бою, і свої його десь там уже і вбили. Тобто на цьому Ахаменіцька епоха закінчується. Нам цікаво, куди поділася при цьому Сака Парадрая. Це теж цікавий момент, як воно відображено в наявних знаннях про цей період. От біля фігур виявлено робочі написи, залишені майстрами-виконавцями рельєфів. Шифр цих написів для тих, хто займається наскельними написами, вказаний. Тобто захочете, з інтернету набираєте оцю магічну четвірку А2ПА,
Він такий розумний, він зразу вам видає інформацію і саме от, написання, і переклад, передусім англійський, і статті про нього. Будь ласка, вибирайте і вникайте далі всі ці події. До того, як мати конкретний матеріал, я хоча б виловив в інтернеті зразок капітелі, на який маленький напис зроблений саме клинописом перським, щоб дати уявлення, як воно б виглядало. Всі написи поховання Артаксеркса II в Персиполісі починаються словом «ієм» – «це». Тобто «це» – «перс», «це» – «медії», «це» – «елами», «це» – «парфяни». Над кожною фігуркою свій напис. Але виявилося, що він зроблений тричі, щоб міцніше було. На почесному місці еламський рядочок, над ним акадський рядочок і найвищий рядочок перський. Але трьох написів бракує. В публікаціях вони, бачите, даються в прямих дужках, тобто відновлені за аналогією, тобто не гріх, значить, вже використовує наука поняття канону. За каноном на місцях 5, 6, 7 мусять бути арієць, бактрієць, суддієць. Це все Центральна Азія. Чому ж ці три написи втрачені? А ось чому. Ви бачите, на самому, на скелі відвалився той шматок. До вашого відома вони дуже схожі. І в інтернеті ви переконаєтеся, що ті, що виставляють ці ілюстрації, плутають часто їх. І потім Артаксеркс. Це десь, знаєте, це там за Жмеринкою, це ще далі. Отже, чи другий, чи третій, ну, виявляється, що декілька разів я впіймав на тому, що могила Артаксеркса II подана як могила Артаксеркса III і навпаки. Так отже, нас цікавить та, де вивалилася частина рельєфу 5, 6, 7, де оця прогалина. Бо коли я вперше побачив під відповідною назвою цілий рельєф, я вжахнувся, вирішив, що іранці його ожах так здорово відреставрували, що тепер не відрізниш від того, як воно було колись. Ні, це не підробка. Це, дивіться, є архівне фото з американських фотографій. І тут те саме. Це десь 40-х років, мабуть, коли вони там в окупаційних військах були, то зробили. Але воно тим цікаве, що вперше на таку високу триногу поставлений апарат, що видні ноги нижнього ряду фігур. Бо тут є поличка, на якій майстри ходили, щоб їх робити. І вона затуляє в усіх теперішніх знімках нижню частину фігури. Тут у нашого 24-го ще цілком справна вся, ну, даруйте, тилова частина. Ви побачите, що, на жаль, час не пощадив його, ну, стегон, але, на щастя, всього лише стегон не пощадив, а все інше він зберіг. Отак, ще один приклад. Бачите, отут дуже характерний момент. Нам потрібна ота, де тріщина. І тріщина вже тоді пройшла, як вони робили. Подивіться, вгорі вони вже пломбували її окремими шматками каменя із шпурами в боки. Вони їх закріплювали вже тоді. Ну, така досталася доля цьому похованню. І от тут, біля нижніх фігур 15-30, ми бачимо знову оці рядки. Ієм Спардія, оце Сардієць, це Мала Азія. Ієм Йона, це Яуна, Йонієць, грек. А коло нього Ієм Сака Парадрія, а оце Сак Заморський. Це з досяжної раніше документації. 24-те місце, Сака Парадрія. Ну, до цього моменту, я вам чесно скажу, я не уявляв, де ті написи розміщуються. Це треба жити в Ірані. Пощастило моїй аспіранці, яка постійно там живе, яка туди поїхала 12 травня, полетіла спеціально після того, як дізналася, наскільки це важливо, і зробила знімок. Хто вже бачить напис, підніміть руку, щоб мені полегшило. Ще не бачите? Зараз побачите краще. Я вам даю фрагмент, і тепер уже бачать всі. Це дивовижний момент. Тобто нарешті його можна прочитати і подивитися, наскільки вдалося
Виявляється, що тут і перський, тільки він в тіні. От ці тонесенькі пунктирчики обводять, я вам покажу зараз, що, ну, в кращих умовах освітлення ви побачили, що прекрасно читається літера К, це другий овальчик. Вертикаль і вліво відходить два елементи. Якщо придивитись в другому овалі, то ви їх бачите. Велика вертикаль, вліво відходять два елементи. Подивіться, це в Сака. А тепер в Парадрія дуже чітко читається R, вертикаль і вліво, пробачте, там не вліво, а вправо. А тут якраз вліво, від вертикалі вліво три елементи, і середній коротший. Ось воно і є. Благополучно, ви бачите, тут є і останній знак, дуже характерний для приголосної «й», дуже схожий він на наше друковане «к» з язичком. Ви бачите, всі елементи там є. Вертикальний, оцей кут, і горизонтальний. А тут три і вертикаль. Між ними при кращих умовах контрастування можна витягти і решту написа. Ну, подивіться, наш не гірший від інших. Розумієте? І подивіться, що сусіду я повернуся. Отой самий, розумієте, варвар, він не міг спокійно, він сусіду попортив прическу. А нашому не дійшли руки, чи, ну, просто за браком часу, за недоглядом він його залишив таке. Це випадковість, але стільки не таланило нашим матеріалом в минулому, то хай раз все-таки отак поталанить. Уявіть собі, що це було 2371 рік тому. Це остання письмова згадка Надніпрянської Скіфії у складі перської держави, на цей раз під ім'ям Сака Парадрія. Тут ціле пояснення необхідне, тому що є, по-перше, транслітерація ламського тексту, є еволюція цього етноніма скіфів за морем. У першому написі царя Дарія читають «Сакат яє парадрая» – «Скіфи, хто за морем». У написі в Персиполісі Артаксеркса II над його похованням структура етноніма змінилася. Зник займенник, показаний пробілом. З'явився окремий знак для голосної «і», показана в пунктирній рамочці. Це запис живої вимови. Традиційно читають «Сака парадрая», але це неправильно. Треба читати «Сака Парадрія», «Саки за моряни». Аналоги в наступній таблиці. Ось ця таблиця. Ми маємо з тими, що на «ая», «гадарая» – гандарієць, «арабая» – араб, «путая» – лівієць, «мудрая» – Єгипет. Вони пишуться без «і». «І» – це дві палички, і над ними дві рисочки. От в квадраті, в прямокутнику червоному внизу, між крайніми «р» і «й» якраз оце «і». Подивіться, що вище усюди довге «а». Якби було довге «а», то було б парадрая. Чому воно так нам можливо, ви зрозумієте через хвилину. А зате є скільки завгодно аналогів, наприклад, «асурія» – асирієць, або «бахтрія» – бактрієць. Або, уявіть собі, Армінія, вірмен. І от в цей ряд і стає Парадрія. Українські документи про перську сатрапію саків-заморян. Парадрія представлено на карті і представлено в ономастиці як Передеріївка, Передерії, колодязь Передеріїв, озеро Передеруха, прізвище Передрій, Передерій. Їх достатньо багато. Треба сказати, що щось є, перепало і росіянам, але в росіян немає топонімів. Прізвища є. Є сайти Передерії всіх країн. Єднайтеся. Я взяв з цих сайтів чимало цікаво. Вони поняття не мають, звідки походять їхні прізвища. Їх усюди є, і тому всіх країн вони це помітили. Вони обмінюються наївно відомостями про те, що бабуся вивезена з Полтавської губернії. Але не глибше того. Ну, ясно, що це випадково, не можна, звичайно, над цим чи з цього іронізувати, бо це так, ну, проведіння розпорядилося, що випадково це вдалося догледіти. А тепер подивіться, як же виглядає цей об'єкт. Сака Парадрія.
510-336 рік до нашої ери. Ось вам місця Балка Передеріїва і село Передеріїве, Донецька область. Село Передеріївка, Полтавська область. Колодязь Передеріїв, Кіровоградська область, Івангород. Передеруха озеро, Іванківський район Київської області. Передримихи найменше схоже, бо воно найдалі. Мушу додати, що внаслідок розробки спільної теми з Загребським університетом ваш доповідач розкопав два села Предрієво в Хорватії. Але це схоже на переселенців, тому що тільки два. І крім того, є кардіолог, доктор Предрієвац. А крім того, є повно знаків запитання з Америки. Люди хочуть знати, звідки вони походять. Їм відповідають кваліфіковані філологи про те, що історія вашого прізвища невідома. Але загальні міркування про прізвище Предрієвац можуть бути такі і такі. Тобто не тільки назва сатрапії, але і термін «сатрап», він показаний, Шатравини, Коцупіївка, відповідно, там ми вже розібрали, що то основа мідійська, а то, очевидно, давньоперська, Воропаї і Воропай, там же Шатравини і Шахравщина під Києвом, і так далі. Бахтерщина там фігурує, там чим Обеста, я за 10 кілометрів від Обести народився, так цікаво, але я не думаю, щоб ви заперечували, що це назва Авести, тільки вимовлена по-слов'янськи. Хочу показати вам оцих людей. Подивіться, вони всі схожі, але це не родичі, це тільки однофамільці. Порода одна. Отой спортсмен з Донецька трошки вже такий здрібнілий, а то публіка дуже така, починаючи з професора Передерія, як він пише своє прізвище по-українськи, через всі є, це керівник українського німецької гастроентерологічної програми, отут на бульварі Шевченка. Ото обласна райадміністрація, чи держадміністрація Полтава, оце от теж Полтава, ну, такі розумієте, що тут у нас, а, це щось інше. Отже, Передерії – це скіфи-замаряни, це досліджено окремо. Порода точно одна. Подивіться, є ще й Передрії. Після того, як я показав тут, здається, полковника внутрішніх військ, то мене питають, добре, то ці знімки. Ну, їх виставляють в інтернеті самі ці люди. Це і така виправно-трудова колонія міста Херсона. Але зверніть увагу, ці люди досі державу будують, вони досі силові структури, тобто це споконвічна професія. Він Передрій. От професор Передрій з Ужгорода трошки не вдався, він дрібніший, звичайно. Ну, хай пробачить, якщо йому і перекажуть, то це ж тут їх відомо, що це напрям на Мекку, куди треба молитися. Але найефектніша деталь цього ландшафту, подивіться, він весь на південь від тих іранських. Це під Гадячем село Книшівка, де є гора Паталаха. Це Фатх Аллах, перемогу дає Аллах. Цьому присвячена півкниги, яка є в продажу в цьому магазині, «Халіфат і Сівера». Тобто це слід арабо-хазарської війни 8 століття. Я вже не кажу, що серед громадян України чимало мають прізвище Паталах і Паталаха, в тому числі певна кількість євреїв, що дуже показово, адже це було арабо-хазарський конфлікт. І якщо не Паталах, то є Патлах. Так само інтернет тепер все містить, нічого не приховаєте. Є чимало українців з цим прізвищем із Житомирщини, з Полтавщини. Далі ми бачимо, що за 34 кілометри від цього Коцупіївки причаїлося село Передеріївка. Воно Полтавської області, і тому не попадеться вам, як ви будете за довідником дивитись. Але ж це і є назва тої сатрапії, яка заявлена за 34 кілометри. Не чіпляйтесь, це невеликі розміри, ні. Це один район. Значить, маємо право зробити ось такий ефектний крок рокіровки, і тут читається «Хшасапава Сака Парадрія».
Тобто сатрапія, сакі, заморські, зроблено тільки з основ отих от трьох сіл, що виділені внизу рамкою, і там так само. Це слід 24-ї сатрапії. Є така от трактовка, якщо хтось запропонує інше пояснення розміщення поруч цих назв, то буде інакше. Ілюстрації, хто ж там згаданий? Аршуки. Ну от вам Аршак. Це не скіфи зробили. Це тому, що Західна Скіфія ближче до Греції. Це в Греції прекрасна грецька робота. На звороті монети, ви бачите, читається Арсак знизу вгору. Ви побачили Арабая. Ну от вам Аравія щаслива, Арабая. Воно на карті України, воно в Липоводолинському районі Арабая, в Арапеї. Ви побачили там же Степурине. Це далі відійшла в розвитку назва, але це знов Істахр, це колиска оця ж сама перської держави. Істахр, Степурини нема, небагато там зберіглося вже чогось, але воно є. Аналізується морфологічна структура назв, час нам вийти, хвилиночку, я хочу вийти, а зараз завершити, завершити і далі підемо вже в звичайному режимі. Подивіться районне сусідство основ Шатрав і Передерій на Кіровоградщині. Тут більші розміри, відстань більша, але все одно там Шатравина ви ще не встигли забути. Я казав, що тепер Балка, а в 73-му році було село. А на північ від Кіровограда в Івангороді, он він колодязь Передеріїв. Тобто це знову ж таки сатрапія оцих самих Передеріїв. Тут немає саків, зате тут повно ясинуватка, ясинуватка, ясинове – це ясини, тобто осетини – це все одно вони. І частина нас, звичайно, там водночас. Окремо розглянуто південну частину ландшафту, північну частину. Ось околиці Драбова. Драб – це Дарій, тому я так ризиковано розмістив профіль царя прямо біля Драбіва. Чому? Бо за кілька кілометрів ми бачимо село Ашанівка. А? Це ж Аншано той самий. Воно прадавнє, це зовсім не наслідок отого реклами про Ашан фірму. А поруч є Гельмязів. За всіма правилами я, це слід по минулому носовому, то це Гельмент, це священна річка зороастрійців, яка тепер в Афганістані опинилась. Урдун, очевидно, прототип до річки Ірдень, за всіма правилами, Удра європейська, для нас це Видра. Отже, Урдун, а це Йордан, і теперішня назва Йорданії, тільки по-арабськи. Урдун, Ірдень – це Черкащина. Ірклієв, а це Іраклій, це Гераклія, невідомо, чий цар Іраклій, імператор візантійський, чи Гераклія, але це вони. І на довершення всього залізнична станція Пальміра. Розумієте? Ну, хто дозволив такий компромат, такий от в центрі України, невідомо, чиї назви. А? Ну, от вам викопіювання про Йордан, Ірдень, ось вам чи то імператор Іраклій чи місто Гераклія, в даному разі Понтійська, показана. Ось дивовижний знімок, оце таке місто Примар серед пустелі Пальміра. Уявіть собі, воно не реставровано. Отак на чесному слові ота арка напіврозвалена, все воно стоїть навколо за сотні кілометрів, не водиться людей. В цьому найбільша гарантія збереження цього діла. А от вам Ашан. Фактично, це інша назва Парса, тобто Персеполіс – це є частина Аншану, про який вже йшлося. Ну і нарешті Гельмант. Не дуже втішне фото, але все-таки є. Оце та сама священна річка, тільки з слідом господарської діяльності людини. Афганістан її перегородив, думаючи, з священної річки мати електроенергію. Дробишів – це під Новгород-Сіверськом. Ми бачимо знову Аршуки. Зверніть увагу, що вони тут роблять. Всього дві назви в Україні, і обидві попали в перські контексти. Ми бачимо Узруй. Хто не читає літописів, то той не впізнає, що це Хоздрой. Бо в підручниках він називається Хосров. Ми бачимо Стахорщина. Він такий Стахр. Бо і Стахр –
це так іноземці вимовляють, їм важко вимовити перше «ст», а от «стар» – це так воно по-перськи. Отже, хто ж тут і що тут названо? В цьому-то ландшафті Стахорщина відповідає вказівці на колиску перської державності Стахр. Аршуки відповідають згадці Аршака, засновника династії Аршакідів парфянської. А Узруй відповідає формі Хоздрой літописній, яка є пристосуванням слов'янським Хосрова. Ну, ось такий серйозний цар. Знову ж, це не обов'язково означає, що цар персонально відвідав Новгород-Сіверський. Я звертаю вашу увагу, що карта зберігла слід якихось контактів. Тобто не було абсолютно сірої плями, нерозчленованої і варварської. Були реальні структурні ділянки, які виділяються, які принаймні вказують вектори. Що з ними далі робити? Це питання науки, а не пристрасного обговорення. Нарешті, топонімічний ландшафт – гора Дарвайка. Слухайте, Дар'яваш – це Дарій по-перський. І для перекладу поруч він названий річка Дар'ївка, село Дар'їв, Закарпатська область, такий подивитися. Хребет Дар'їв двічі названий. Але ж яка далі колекція? Гори Горгани. Ну, це район Персії. Горган – це південно-східний куток Каспійського моря з горами, з районом. Річка Шапурка – це Шахпур, прошу любити і шанувати. До місця перемоги Шахпура над Валеріаном – 1600 кілометрів. Але що це для вершника ця відстань? Поруч потік Зарванець. Це ми наближаємось до фінальної частини. Бребоя – це знову Арабая. Та сама, що у інших, Варапай і Варапаївка. Це знову Арабая. Потік Зарваний. Шупорка звідти був мій однополчанин, вже відійшов. Це гірше нагадує все-таки Шахпура. А от Шопурка, то нагадує Шахпура здорово. Отже, хто ж тут і що тут згадано? Подивіться. Горган. Оце цей куток. Ніса – це столиця Парфії, до відома присутніх під Ашгабадом. Ось він, Стахр, потік Стефорівський. Я підозрюю, що інтелігентний записувач почув, що він Стехорівський, і вирішив виправити інформанта, що той не те вимовляє. Ну, дарма ж Ходосівка в літературних джерелах звучить як Феодосівка. Насправді це імператор Феодосії, справді, але село Ходосівка під Києвом. Ну, це показано в доповіді, там навколо його генерали і ті, що воювали під Сіскією, українські шишаки, і під Петовією, є потвоківське таке болото. Дивіться, Воропаї, знову Арабая вам там показано під назвою Бребоя. А ось він, Шахпур, у вас є можливість оцінити той рельєф, який іранці дуже люблять. Європа стоїть навколішки перед перським сасанідським, правда, вже царем. Річ у тому, що сасаніди вважали аршакідів незаконною династією, оскільки аршакіди фактично вийшли з середовища парнів. Їхня справжня назва – племені парні. А завоювавши Парфію, вони взяли собі те ім'я і стали парфянами. І нарешті Зарваний потік вперше вводить нас в зовсім іншу проблему. Іранське божество часу – Зарван. Про це буде розмова через кілька хвилин. Це вже ми пішли на посадку. Прошу защібнути пояси і припинити паління. Дивіться, що ще тут є. На південь від Закарпаття за 100 кілометрів в Румунії знайдено уламки напису царя Дарія. Вони були знайдені в 30-ті роки, коли було не до царя і не до Дарія, а опубліковані в 52-му. Але інтернет і це витяг. А чому така впевненість, що царя Дарія? Там всього три слова варвари зберегли. Але які? Віштас пагяпуса хшаяфія. Віштас печегістас пасин і цар. І виявляється, цього досить, тому що пан Геродот, якого ми розкритикували, наводить текст напису, який цар Дарій залишив біля витоків
річки Теару. Джерела річки Теару дають воду найкращу і найчудовішу, ніж будь-яка інша річка. І до цих джерел прийшов із своїм військом проти скіфів муж найкращий і найчудовіший, як ніхто інший, Дарій, син Гістаспа, цар. Оці три слова і збереглися на уламках. Персії і всього суходолу. Геродот, 4 розділ, по мене 91-й абзац. Тобто, виявляється, що є і є матеріали, які треба було б вивчати і збирати. Фасад поховання Артаксеркса III засвідчує, що на своєму місці стоїть та фігура, а ми робимо підсумок. Це все-таки було останнє зображення на царському похованні Сака Парадрія в складі перської держави. Отже, весь період. Отже, якщо є гіперкритична позиція і кажуть, ну вже досить нам цих, значить, ознак, тому що вже час повертатися в сучасність. Я можу розчарувати, тому що перси залишилися ще на довгий час і залишили повно речових доказів. Отже, цей останній розділ, 7-й, називається «Тягла духовна присутність персів над Дніпром». Барсам, Дрон, Дрігу, Зарван. По-перше, ось як виглядає зведення матеріалів за 4 роки, вершечок яких я приніс поділитися з вами ними. Бачите, топонімічний слід в Україні, Персія, Ахаменідів, Решакідів і Сасанідів. Добра вистачає, я вам скажу. Ось із умовних знаків цікавий рядок біля знаку цього зороастризму. Дивіться, топонімічний слід зороастризму включно з періодом зарванізму 4-7 століття. Фравагар, біля нього напис уже авестійським письмом. Це така давнюща цивілізація, що вона пережила клинописне письмо, тоді вона переключилась на спеціальне авестійське письмо, Авеста написана ось цим, і нарешті тепер вона користується пристосованим арабським. Вже вказаний південь, бачите, давньоперське барсам, ритуальний предмет, ото барасонівка. От теперішній зороастрійський маг, священник, який тримає перед вогнем сучасний барсам. Тепер він виглядає як металева трубка, в яку вкладаються травинки. І давній завіт в іудаїзмі шанований, і новий завіт знає цей пасаж. Він так звучить. А життя людське, як трава, а слава, як цвіт на цій траві. Ця ідея минущості якраз передавалася тим, що він тримав гілочку, а в новій версії він триває трубочкою з вставленими травинками. Ось з'їзд цих шановних, гнаних, переслідуваних, але достойних священників, таких же, як і равини, таких же, як і моли, таких же, як і священники християнські. А от, дивіться, із зображення ахеменідських часів. Річ у тому, що священники зороастрійські перед вогнем мусять затуляти рот, щоб не зганьбити вогню. І тому так дуже близько завжди на поготові частина шапки, якою можна перекрити рот. До речі, з того зображення, дивіться, яка дивна хустка, вона зігнута, зібрана гармошкою. Велика спокуса. Я не міг проникнути в етимологію харківського, назви харківського села Замнеуси. І весь час думав, в який же спосіб треба не виспатися чи що, щоб вони виглядали так, щоб по тих м'ятих вузах назвати ціле село. Аж виявляється, поруч там предостатньо біловусів, білогорів, тобто те, що виходить кінець кінцем на агуру, на слід зороастрійців. Він же цей слід у вигляді ритуального хліба дрон. Дроні всього світу не підозрюють, звідки їхнє прізвище. Дроні є і
на заході Європи, бо втікачі з переможеного арабами Ірану і туди докотилися, цікавих знову адресую до книжки «Халіфати Сівера». Подивіться, Дронова на межі Білгородської області, Дронівка, Дроновка, Сумська область, Дронова, Брянська область, болото Дроньове на півночі Київської області. Ну, є про що говорити. А трошки зміщуємося на захід і опиняємося з фотографією футболіста Дроні, який трагічно загинув. Грав він за Франківськ, але цікаво, що він родом з Монастириськи, а це всього 18 кілометрів від Зарваниці. А ми нещойно згадували Зарвана. Зараз ми розберемо цей слід. Отже, поки що, от він наш Дронь, ось вона наша Зарваниця, ось Заздрість із Трусів. Дивовижні пристосування, що це за село Заздрість. Ясно, що в польські часи воно пишеться «заздрост». Виявляється, середньовічна форма «затраустес» – це «зороастр». Важко повірити, але теперішня виправлена форма – це правильна форма, а середньовічна, я її викопав в публікаціях 17-18 століття, вони є вже доступні в інтернеті, от вона така «затрауст». А Деренівка в такому разі і в цьому контексті – це вийшло з Дрона. Я не наполягаю, але оскільки, щоб було видно, що Зарваниця – це не виняток, он там вказано на львівську Зарваницю. Бо теперішня легенда абсолютно наївна. Чернець, який втікав від, аж від монголів і татарів. Глибше 13 століття ми мислити ми не можемо. І тут, що ж з ним сталося? Його сон зарвав. Ви колись зустрічали, щоб когось сон заривав. Тобто це якраз винахід ad hoc, щоб пояснити, це типово топоетологічна легенда, спеціально для того, щоб це пояснити. А ось вам і дроні різного типу. Погодьтесь, що серед них є декілька типово перської зовнішності. Крайні лівий. Там до нього так його дрониха прилягала близько, і там ручка-дроненятка попало, що важко було відкадрувати, але все-таки ви бачите, що ніс типовий, брови зростаються, типова перська ознака і таджицька, наприклад, і овал обличчя, східний. Ото дуже серйозний дронь, то не наш дронь, то молдавський дронь, але він бойовитий. Бачите, ото західний дронь внизу, а ото якийсь підприємець. Знову знайдіть кращих, серед них явно знайдуться і більш яскраві приклади. Але ж я хочу сказати, от скільки на карті і в Україні, і в Росії згадано дроня. Це означає поширення зороастризму, а тоді стає зрозумілим, чому Бог, чому збіжжя, чому дбати, тривати, катувати, це все авестійські поняття. А от тільки вчора я хотів вам принести цей зображення, не виходить. Бачите, дрон – це є не сходжений, без дріжджів зроблений хліб, тобто нагадує мацу, наприклад, з борошна і, що таке гі, це розтоплене масло коров'яче. Оце, як ви його нагрієте трошки, воно стає таким янтарно, топлене масло. Оце, виявляється, священний хліб, який мають право робити тільки члени родини священника, а при цьому вони тричі кажуть «хумата», «гухта» і «хваршта», що означає «добра думка», «добре слово» і «добрий вчинок». А це вам знову щось нагадує. І да проститься прегрішення наше, зділене, сотворене ділом, словом, помишленням. Я можу сказати, що християнство не зробило краще, тому що тут більше логіки, бо якщо це грішне, то вона спочатку думка, тоді це грішне слово, і нарешті це грішний вчинок. В іншому порядку, але це та сама, той же набір. І щоразу згадуючи тричі цю тріаду, вони роблять три заглибинки на хлібі. І оце зороастрійський знак. Його таки я можу вам показати.
ось із престолу Зороастрійської церкви ритуальні предмети для виготовлення дрону і хаоми. І ви бачите, що на денці лівого вгорі оцей же самий знак із трьох рядів по три крапочки. Тобто тричі згадується. Слухайте, це досі актуальна проблема. Нецензурні слова, виявляється, зороастризм з цим боровся. Так само, як з недобрими думками і з недобрими справами. Тобто досі актуальна проблематика. Подивимося, як це виглядає от з восьмої заповіді зороастризму. Гумата хухта хваршта. Добра думка, добре слово, добрі вчинки. Я з подивом дізнався від нашого випускника, колишнього студента Гончаренка Володимира Олександровича, що перси це діло засвоїли. Пендаренік, гофтаренік, кардаренік. Ясно, що вже від давньоперської нічі, чи від давестійської і пелиху не лишилось. Зовсім інша матерія звукова, але ці самі три принципи, і вони віддають їм належне. Будь ласка, це сучасна меншина в останній язд. Вірні заповідям добрих думок, добрих слів, добрих вчинків, зороастрійці далі втілюють порядність, милосердя і гостинність. Зверніть увагу, тут цікаві деталі. Ну, вони безбороді, на відміну від мусульман. І вони вусаті. І крім того, подивіться, який типаж цих облич. Я заїхав в, здається, одній аудиторії вже тут цей епізод розповів. Заїхав в Полтаву до сім'ї Рахнів, і там Костянтин Юрійович Рахно, співробітник Інституту керамології, раптом каже: «Мамо, ідіть подивіться, тут наш Олександр Миколайович, точна копія». Вона заходить, на це знову ж впізнає, про кого йдеться. Заходить його мама, глянула на цю картину, каже: «Хм, і цікаво, в якій це він компанії такий». Тобто він настільки схожий їй здався, що вона не зорієнтувала, що це зовсім інша цивілізація, і що це, розумієте, йдуть от і там і молоді, вірні зороастрійці. Що хвилювало суспільство? Я обіцяв вам повернутися до цього питання. Чому не можна вважати Зороастра сучасником Мойсея? Що хвилювало суспільство, в якому жив Заратуштра? Що було праведним у ті часи? Докази глибочезної давності зороастрізму в архаїці заповіді його символу віри. Ви можете уявити собі, що ви стаєте зороастрійцем і урочисто клятву приносите відмовлятися від крадіжок і захоплень худоби? Розумієте? Ви можете уявити таку фразу в контексті якоїсь іншої релігії пророків? Вона архаїчна, вона показує, наскільки давніші ці виховні заходи порівняно з тим, що мали вже пророки, сказати, наступних поколінь. Я забезпечую вільне пересування і, що актуально по сей день, вільне життя тим власникам, які тримають на цій землі худобу. Це дрібний бізнес і середній. Знаєте, то досі актуально. Вільне життя власникам, що тримають худобу. Я зрікаюся чаклунів, їхніх поплічників, тих, хто чинить насильство над живими істотами. Ну, то це виховні, дивовижно, високі думки проповідується. Релігія, вона не прозелітична, маєте на увазі. Вона не вербує нових членів, вона виросла з іранської міфології, вона фактично для іранців і залишилась. Клятвою зобов'язуюся припинити військові напади, скласти зброю і ожах укладати шлюби між своїми. Бо чим закінчуються шлюби з не своїми, ми знаємо. А це виявляється для того, щоб в історії тривати далі. Тому що там, де шлюб укладений між своїми, є гарантія виховання в цінностях традиційних наступної генерації. Іранський контекст – ознак пізнього зороастризму в Україні. Оце стільки разів повторений: зариванка, зарванець, зарванка, зарваниця – це усюди зарван. Хто ж це такий? Зараз нам швидше давайте про нього. Зараз буде і про нього давньоперське дріго. Бідний побожний зороастрієць. Я вам нагадую, що є дригавічі. І пояснюю, що ятвязька назва київських славян була дриги.
Ви розумієте? Тобто для сусідніх балтійців ці слов'яни без сумніву були зороастрійцями. У нас є в Інституті сходознавства пані Ірина Дрига, схожа східного типу обличчя, маю, можу вам сказати. Отже, це з Дригами. Є і Дрижі пол, та щоразу намальоване полум'я там, де в топонімі ця топооснова. А от вам обличчя. Ну, тут є російські Дриги, так як Іван Царєвич, то внизу. Там уже, ну, просто... Але все одно цікаве обличчя, воно вказує на те, що там, очевидно, покоління, виховання якогось, таке. Є от і більш східні такі обличчя. Вони не такі типові, як ті попередні, ну, тому що, очевидно, все-таки просто ознака. Вірний зороастрієць – це не те, що той, що дрон виготовляє або споживає. Подивіться, які зразки цих текстів, побожність релігії. «Запитую тебе я, Боже святий, дай відповідь мені, хто ствердив землю внизу і захмарене небо, щоб воно не впало, хто сотворив води і рослини, хто у хмари запряг вітер. Питаю тебе, Боже, дай відповідь мені, який художник сотворив світло і тіні, який художник сотворив сон і прокинутість, хто зробив ранок і південь і вечір, аби вказати розумному його справу». Ну, ви бачите, незважаючи на архаїчність інших настанов, це дуже поетичне сприйняття, я б сказав би, світу. А от подивіться, чи наші пастирі пам'ятають, що вони не тільки пастирі пастви, а й самих себе. На яку поміч сподівається душа моя від будь-кого? У чому впевненим можу бути я, як пастир овечок моїх? Образ, зверніть увагу. І мене самого, коли я підношу молитви. У чому ж, як не у твоїй справедливості, Боже мудрий, і не у твоєму провидінні? Це висока духовність текстів. Джерела цитати показано. Оце вам запозичення тих часів, які нам перепали разом з білоруською мовою і з польською. Інші не мають цих запозичень. Дбати, тривати, бачити, патрити, шатирити, ошатний кат. Кат – це не земний кат, це ката. Караюча сила потойбічна, яка стоїть в кінці мосту розлучника, чинвату перету. І вона дивовижно справедлива. Коли я знайомився з деякими публікаціями Мері Бойс, яка цими речами глибоко займалася все життя, то деякі моторошно було читати фрази. Ну, я, вам здається, колись іншій аудиторії наводив цей приклад. Почав я читати фразу, вона так звучить. На відміну від справедливого зороастрійського бога, кома, християнський бог. Думаю, ну навіщо я вліз в цю літературу? Буде тепер мені мозолити ця фраза. Знаєте, яке продовження? Християнський бог – бог любові. Бо Марії Магдалині в зороастрізмі ніяких альтернатив нема. Міст-розлучник і отой ката. От як жила, отак і отримала. І це справедливо. А це Бог любові. Являється, є нове поняття – покаяння, яке, до речі, наше суспільство так і не побажало прийняти до відома за свою модерну історію. Отже, регіональні впливи Авести, вони тут перелічені, показано, куди воно виходить. Подивіться, що робиться на столі святковому. Вони свій Новруз, оце от місяць тому пройшли, стоїть проросле збіжжя, який це благородний символ Нового року. До речі, Новруз більш-менш відповідає і Песаху, і Пасті, і Великодню. Тобто це прадавні традиції різних народів Близького Сходу, які ось так доходять до нас в різних, сказати б, редакціях. Як на мене, то портрети Заратустри чи Зороастра мало вдалі. У Рафаеля найкраще вийшло, але мушу сказати, що сам себе він тут краще змалював. Він дивиться на нас так прямо. Тут іноземець малював Зороастра. А тепер я вам покажу, як іранець уявляє собі Зороастра.
Це зовсім інша духовність. Це слабка особистість, здивована і по-своєму, ну, тут багато можна прокоментувати, але те, що він нетрадиційний, ви бачили, як Ілія Глазунов зобразив Зороастра. Можете тільки здогадуватись, я не буду тут його ілюструвати. Ну, в дусі його всіх інших образів, і його він поставив от в таку ж стилістику. Ні, він ось такий, це Біджан художник зробив. Про зарванітів нам швидше розкажіть, бо вже хвилюється співробітник. І ні, ми вже йдемо по глісаді, так що не хвилюйтеся. Це книжка 38-го року, бачите, Далла, видана в Індії, історія зороастризму, спасибі, тепер досяжна. От розділ «Пізній зороастризм». Сказано, що зороастрійська церква під кінець свого існування втратила контроль над вірними і почали плодитися секти. Серед цих сект одною з найсильнішою була секта зарванітів. Хто такий зарван? Божество часу. Річ у тому, що зороастризм, якщо ви цікавились цим, не є монотеїстичною релігією. Він, крім того, він в основі не має принципу монізму іншого. Він дуалістичний. Оскільки є божество світла, Ахура Мазда, і є Ахріман, божество темряви. І теза вихідна звучить приблизно так. Сили зла такі саме потужні, як сили добра. Але в чому завоювання зороастризму? Людина може зробити вибір між тим і тим. А раніше в системах релігійних цього не було. Так отже, оця от роздвоєність, оцей дуалізм, до речі, це корені богомільства і це корені руху катарів на заході Європи, Каркасон, Альбігойці. І проти того був навіть цілий похід Христовий, ви знаєте, в крові потопив той напрямок. А ця церква терпіла. По 300-400 років ці хвилювання, тут вирування були через втечу габрів, які поділилися своїми цими ідеями дуалізму і розбурхали місцеве ще молоде тоді християнське суспільство. Так, повертаючись до цього моменту, в пошуках все-таки не компромісу, а в пошуках пояснення появи оцього дуалізму духовного, вони звернули увагу зороастрійці на існування божества часу, Зарвана, який і породив обох тих перших, сказати б, за масштабом божеств, і Ахуру Мазду, і Анграманію. Цікава сама історія. Він задумав породити Ахура Мазду, а тоді після 2000 років очікування завагався і засумнівався. Оце через цей сумнів і народився Анграманія. Народилося двійня. Один той, кого він чекав, але другий додатково засумнів. Отже, зарваніти. І сказано, що, дивіться, в 6 столітті вона поширилась. Я нагадую, що в 636-му в битві при Кадисії араби розкромсали військо перське, і з того починається агонія держави перської. Але навіть після завершення державності Сасанідської зарванізм, виявляється, існував. Так слухайте, виходить, що нашу зарваницю цілком можна виводити із сліду зарванітів. І це подвійно цікаво, бо що таке 4-7 століття, навіть якщо ми приймемо вже здобутки методу контекстуального аналізу топонімічного і згадаємо, що тут не просто варвари, а тут після 376 року гуни, тут частина готів, які служать гунам, після того тут є авари, після того тут є хазари, виявляється, поруч є представники секти зарванітів, яких було стільки, що залишилося десяток топонімів, які продовжують свої практики, вони вживають дрон, і недалеко від Зарваниці досі є осередок, де прізвище Дронь. Вони є правовірними зороастрійцями, і досі є прізвище Дригу. Розумієте, вони користуються барсамами, і досі є барасонівки. І все це тепер треба переосмислити, всьому цьому знайти місце, бо це таки тривала і тягла присутність цієї культури на Надніпрянщині, дітись нема куди.
Іранське божество часу – сучасна скульптура, не будемо говорити про її там художні якості. А ось символ часу – вічний водоспад, який так і називається Зарвані в Гуджараті. Причому тут мені якось ніякого признатися, співавторство поділяє дядя Гугл. Я його спитав в Зарваниці, а він мені видав Зарвані. Тобто привернув увагу до такого збігу. І я справді тоді звернув увагу, чекайте, то там же є, по-перше, і храм. І причому храм, який не влаштовує місцеві влади. Вони б хотіли, щоб без храму. І раз його не називають, то я підозрюю, що він зороастрійський. Тому що якби був інший, то в Індії б це інакше сприйняли. Як виявляється, історична святиня християн України Зарваниця стоїть на прадавньому і достойному культовому місці. Тепер це Всесвітній центр паломництва Діви Марії, до неї йдуть вірні з усіх континентів, як колись прийшли зі Сходу перші прочани, зороастрійські волхви. Я знайшов вам і фреску 12 століття, де волхвів не троє, а більше. Це не традиція. Дивіться, той дивиться на зірку нагору, ті тримають сувої папірусів, вони по них звіряються. Але подивіться, штані, і подивіться оцей поділ. Це типові зороастрійські риси, і пояс відповідний на них традиційний. В тому ж такі вбранні візантійські зображення волхвів із храмів в Італії, ви бачите, вони йдуть в типових перських штанцях і знову ж таки з цими передничками. І тепер я вже знаю, що у мене є потужний однодумець. Іван Златоуст. Він сказав, що волхви – це парфяни. Ну, як на теперішню вже досвідчену публіку це сприймається. Ось цей комплекс Зарваниці благополучно. Ось однокореневі назви з спогадами Зарвана. Подивіться, скільки їх. Це треба досліджувати, це треба дивитися. Ось як виглядає служба Божа, просто неба на Великдень у Зарваниці. Ось вони, присутність в нашій сучасності традиції, фарбовані яйця. Це іранська традиція. Коли нас вперше кафедру запросили на Наурус до посольства, ми були приголомшені, бо по центру стоїть наша гірка зелена, яку бабуся моя ще робила. Проросле збіжжя, отак, як там ви бачили, з зерня, то за 2 тижні, воно до Великодня вже проростає, воно по центру. А навколо фарбовані яйця – свічки. Уявіть собі варених. Ну, як враження. А тепер дружно можна переготати там, де ковбаса, де борщ, вареник, оце от все, розумієте, воно українське, отак от все. Воно виявляється все людське, у нього складна історія, і це достойно, що ми зуміли все-таки в цьому мотлосі історичному дещо позитивне сприйняти. А тепер прошу подивитися на торжество зороастрізму в християнстві. Спитайте знайомого батюшку, де в писанні написано про свічки в церкві. Чим вище сан у батюшки, тим швидше він вам скаже ніде. Це спадщина зороастрізму. Вдумайтесь, це вони були вогнехвальці. Це вони вклонялися вогню, як представникові сонця, що дає всім життя, як представникові світу. Тут це сублімація, тут уже через вогонь вклоніння іншим субстанціям, але зверніть увагу, який масштаб цього явища. Це добре запам'ятовується. Підсумки. В Україні виявлено топоніми від основи передрій. Це репліки, ну як не хочете так категорично, то їх можна вважати репліками ім'я 24-ї сатрапії Персії Каменідів Сака Парадрія, відомої з перських скельних написів. Ці два аргументи комплексні є. До них треба звикнути. Ознаками юридичної присутності перської сатрапії є археологічні знахідки ахаменідських циліндричних печаток на півдні України. Ну, здається, не суперечить першій тезі. Це друга.
Існує група сепаратних давньоперських запозичень в українському словнику. Дбати, тривати, бачити – це обіохшая, обочити, виявляється, охопити оком. Основна маса слов'ян каже «відіть» і «відіч», але ж у нас це тільки в діалектах зберіглося, на Карпатах. Ну, видиш, що з того вийшло. Видиш. Відере – це латинський корінь, це дуже давній, йому без ліку. Часу нашому всього-навсього 3,5 тисячі років, чи 2,5. Бачити, патрити, рарі, гошатний, кат, плюс похідні. Придбати, занедбати, занедбаний, пробачити, тривки, тривалий, катувати, катівня. Був час розвинути всю цю лексику, запозичену завести. Бо це не просто іранська лексика, це поняття, вироблені Авестою. Виявлені мовні факти, крім усього, відповідають даним генетики, за якими від третини до половини українців належать до Y-гаплогрупи родин А скіфського походження і ще 7% до групи J месопотамського походження. На те саме перське минуле вказують і відомі в Україні прізвища – Передерії, Шкурупії, Дроні, Коцупії, Дриги. Георг Вільгельм Фрідріх Гегель сказав: «У Персії вперше заблищало світло, що сяє само і освітлює довкола». Принцип розвитку розпочинається з історії Персії. Це і є початок історії. Приємно усвідомлювати, що у нас є надія показати нашу причетність до цього початку. Це список літератури для бажаючих. «Брос духовний учителя», «Дубльхофер знаки і чудеса», прекрасна книжка, розказує о том, як були дешифровані забиті письменності і язики. Я своїм студентам, от Кардаш, впізнав я її тут, порадив тільки вчора її прочитати. Нівєров, «Іранські гемми», «Іран в Ермітажі», «Формування колекції», «Каталог виставки», «Санкт-Петербург, 2004 год», люб'язно повідомила Світлана Яковлевна Берзіна. Ваш доповідач, генетична апробація студії словникових контактів, це під назвою «Гени. Мова. Україна», опубліковано в тижні. Етномовна історія прадавньої України, забуті габри вигнанці, спасибі журналу «Україна. Наука і культура» і Володимиру Григоровичу Гурі тут присутньому. «Мовні контакти. Свідки формування українців», вже з стажем книжка, розійшовся тираж. «Перська сатрапія над Дніпром», дехто з присутніх, напевно, її придбав, топонімічні контексти. «Халіфати Сівера», вже сказані, яка є в продажу. «Трубачови», «Славяно-іранських лексичних отношеній», «Самі написи», «Артаксеркса II», «В Персиполісі», «Бачте, Трилингул інскрипшн», «Лебелен, The Throne Bearers of South Thumb», «Бартоломе», «Давньоіранський словник», «Шантрена», «Етимологічний грецький», «Напис Дарія в Бегістуні», ДБ, ДНА в Накширустамі, «Напис Дарія», «Мірфендерський», «Номенклатура саків», які з них хто, які гострошапки, які заморські і так далі. «Зоя Россер» і 62 співавтори, пригадуєте, хромосомна, «Y-хромосомна різноманітність у Європі градієнтна і є наслідком переважно географії, а не мови». Шмідт, титул «Сатрап». І оцей Шерво, автор здання «Вступ до давньоперської мови». Я вдячний вам за терпіння і сподіваюся, що сьогодні не дуже обтяжив складністю викладу. Зате ми побули в атмосфері давньої Персії, яка виявляється так близька. Дякую за увагу.